Доброго вечора, ми з України. Продовжуємо пригоди у Oxygen Not Included з небезпечними хворобами. І сьогодні саме дослідженнями цих хвороб ми й займемося. Тож, вперед. По-перше, я таки зробив розвідку. І зараз, ну, більш-менш, ще тут залишилося. Ну, а тут вже і поверхня ось починається. Знайшли багато чого цікавого, насправді. По-перше, наш цей генератор сновидінь, звичайно ж, будемо освоювати. А ще тут виявився гейзер холодної брудної води. Тепер навіть з того астероїда нам не потрібно під'єднувати сюди воду. Більш того, зверху ось ще я побачив одно геологічне утворення. І це залізний вулкан. Тобто у нас і заліза тепер буде повно, по-перше. А по-друге, залізний вулкан та холодна вода – це дуже непогано. Сусідство. З цим же ж можна працювати. Тож у нас у майбутньому чекає ще один завод. Ну і тут більше нібито нічого такого. А, ще я вирішив все ж таки виводити світляків. І ось навіть німфу вже посадив. У нас там вилупилася сонячна. Я її сюди притягнув. Ось звіромодифікатор. Та навіть кинув сюди трішечки фосфориту. Щоб вони сюди підлітали частіше. А взагалі-то, ой, світляки, світляки. Сонячні світляки у нас є і тут. Ну, це німфа, а є вже і дорослі. Вилуплялися вже і інші морфи. Більш елітні, так би мовити. Але ж тоді нам вони були не потрібні, а зараз потрібні. І ось я вже підготував тут місце. Хоча не можу налаштувати, бо у мене нема ж яєць у списках тих, що я ще не бачив. О, тож можемо подивитись, що у нас вже було по світляках. Кораловий був. Розкішний навіть був. Ну, звичайний, звичайно. Сонячних теж було повно. Ну, і нібито все. Тут я почав будувати ж ферму. До речі, що тут? Ну, звичайно. І мені ось порадили не будувати сходинки. І це... Насправді-то так. Дуже багато будувати, щоб ось так ферму позначити. А ось можемо призначити багет. А вони не можуть побудувати, бо він у повітрі. А призначити ми можемо. І потім просто беремо скасувати. І цього достатньо. Хоча вони ж притягли сюди вже... Звичайно, граніту повно, ну, то і нічого страшного. Тому ж вона взагалі-то на першому пріоритеті призначати. А, ще не побудували освітлення. Ну, туди ми поки що досадимо, то довго ще буде чекати. А ось тут диво дивне у нас трапилось. Я ж тут, коли будував ці скафандри, тут десь зростав ворогіз. Я його зрив, залишилось два. Думаю, ну, тут... Було три, а так з цього боку буде три. Пискля висадить, тут у нас пискль повно. А вони висадили чотири. Ну як? Ось, ну, ось ці два вони висадили. Такого ж не може бути. Ніяким чином. Ну і насправді то збирати їх не потрібно. Нехай вони ж харчуються цими рослинами. Але такого бути не могло. Ось не могло такого бути. Ковтунів досі повно. Як вони тут? Звідки? Гадки немає. Ми можемо, до речі, тут ще і охолодити, бо у нас там купа брудного льоду після будівництва бобової ферми. До речі, бобова ферма вже почала свою епопею. Чомусь не зростає, але то, мабуть, глючить чи не завантажилось так. Все тут зростає, але ось три у нас було. Три рослинки, які я там зрив і легко висадив. А ще у нас є 12 насіння, але воно 2%. Я поки зміг його сюди доправити, воно майже зіпсувалося. І тепер я ось не знаю, як тут бути. Тут-то холодно, але ж тут ще ні. Тут 11, тобто не глибока заморозка, а мені ж сюди потрібно. І, до речі, нам потрібно когось тут зачинити і прибрати насіння все це. Хоча ми можемо його і у холодильника покласти, бо воно все одно охолоджене. Ну, тобто вже прохолодне, небагато забере температури, бо у нас скінчилася вода. Ну, ось майже. Зараз ми бачимо, як скінчається це остання вода, яка була. А працювати воно почне за рівно 9 циклів. Тобто у нас півтора тижня без води. І без охолодження. Я тут зробив перемикач, щоб сюди подавати. Так вчасно я це зробив. І скінчилася вода. І тепер у нас тут, поки я робив, трішечки піднагрілася. Ну і ось. Тут вже в 26-27. А тільки-тільки скінчилася ж вода. Ось її ми ще можемо побачити. Ще вона навіть охолоджує цей вольєр трішечки. Ну і звичайно ж тут теж буде нагріватися, бо зараз охолодження нема. Ну тут я не переймаюся, бо за 10 циклів тут нічого такого не трапиться. Ось тут може прогрітися і мальва буде гірше розповсюджуватись. Може прогрітися ось тут, хоча ось я накиднув. Так, ми налили ж ту всю воду зверху, принесли з льодяного біому сюди. Тут вже повно, ну ось майже повно, 982 кілограми. Але ось така загагуліна, бо тут вуглекислий.
звичайно ж. Ну і то нічого страшного, головне, щоб ось тут було. А тут є. І зараз у нас 6800, до речі, було більше 7, ну ось 7, майже 7, і тут 7 з невеличким. Бо притягнули ж води, розбавили, рідини стало більше, а мікробів залишалось стільки ж. Ну вони зараз швиденько мають розмножитись, і ну ми ж зробили, я навіть не бачив, як вони це зробили, вогневого слизу, вакцину, якщо що. Ну, не якщо що, використовувати я її не бачу сенсу, бо нібито ніхто зараз не хворіє. Де вони взагалі брали тоді легневий слиз? Можливо, ось тут, на спиртоварці, де я, до речі, дорив. Ну, тут все ж було тільки на злити воду, побудувати ось басейна. І вони встигли трішечки, поки я не зачинив тут прохід, трішечки деревини закинули. Ну, скільки на той момент зросло, стільки вони і закинули. А зараз я поки що не вмикаю, бо ми відкачуємо звідси повітря, але воно вже трішечки попрацювало, тож у нас тут тепер повно вуглекислого, і так рясно. 1,8, 2, 200... І, до речі, брудний кисень не пішов звідси, він ось тут же ж у нас був, а він піднявся ще й вище, і ось тут він ще був, довелося і тут будувати дезодоратор. Краще б одразу побудував тут, і хоча б тут, вже було б краще. Зрив трішечки поглибив цього басейна, більш не для того, щоб води було, а щоб сюди охолодження, бо тут 37-36, а тут горішок зростає, чому б йому не зростати, сюди зайшов, і тут ми ще знайшли теж вулкан, ну не вулкан, гейзер, і це не потріб, забруднений кисень, нащо він нам, але знайшли і дриголятор ще один. Тут, до речі, багато міді, і багато міді було там біля ось цього, тут ось було міді теж багато, о, ось вона тут і залишилась насправді. А тут було багато заліза, тому я сюди пішов і оу, а тут ще в нас заліза ще більше, нескінчене залізо. Що ще, і знизу ми пройшли, ось тут від цього, до речі, його потрібно увімкнути, бо у нас же ж помер дроїд, одного потрібно, о, вже прибіг, та не може такого бути. Він за чимось... за чимось ти сюди прибіг. Я призначив підтерти, бо тут звідкись взявся ще керосин, хоча нема керосинових нафтовичків у нас нема. Тож пішов у цей бік, знайшов ще один розсадник зарази цих газігермсів. Ну і тут більше... До кінця вже не пішов, ну це і є кінець. Тут ще трішечки уранової руди є, і тут ще трішечки урану, ту ми бачили вже давно. Руда у нас на дослідження є, якщо що. Вулкан є, тут можемо тоді побудувати, хоча куди використовувати цю електрику? Ну, ТЕЦ побудувати. Бо нам насправді, ну, вода потрібна, бо нам не вистачає трішечки води. Ось на 10 циклів ми не вписуємося в воду. І це при тому, що ми на дослідження беремо воду зовні, звідси. Ще не беремо. Не беремо. Це не діло. Не беремо. Ну, в нас зараз і досліджень нема, але ж. Ну, хоча б, щоб дихати чимось було, бо зараз скінчиться вода і тут. До речі, тут я теж трішечки перебудував. Ось ця ж труба йшла до кінця, і ось тут виходила. А я ось її відрізав, щоб тут не дуже багато температури прибирати, бо тут вже гаряче, а тут гаряче ми приберемо краще тією водою, яку знищуємо. Теж трішечки температурки заощадив. А тут я помилився, нам все одно не вистачає на два генератори. Ну, то одного, ну, додаткового, усього двох, має вистачити. Насправді, тим більше я під'єднав вже щось цю всю, сектор цей до керосинки, а ми можемо сюди ще щось під'єднати, що не дуже енергозатратне. Ну, то додали ще сюди батарей до слимачків, дві зайві, а навіть три, ні, дві. Ну, неважливо, трішечки більше стало батарей у цій схемі. Я, до речі, хоч під'єднав все, та нібито під'єднав. Добре, побудував ще станцію досліджень. До речі, ці модові ліхтарики, ну, які цей лайт, вони не враховуються, щоб, ну, тут же ж потрібно, щоб було світло для лабораторії. Ось light source потрібен. А ці модові лампочки не вважаються light source. Хоча, якщо сюди, ось, якщо я зараз цю вимкну, воно залишиться кімнатою, бо освітлення тут є. Ну, тут ще два ось ліхтарика такі стоять. Напольні. Але я не знаю, мабуть, коли перезавантажити гру, то воно знов не буде рахуватися, поки сюди якесь світло офіціальне не потрапить. Навіть світлячка можна принести, все воно стане кімнатою, можна світлячка вбивати чи випускати, тут все одно залишиться кімната, бо світло є, але вони не рахуються. Спробуємо збільшити подачу нафти, хоча це не допоможе. Ну, у нас буде більше керосину, а насправді то ось накопичується тут 740 зараз вже кілограмів, а він ще буде вивертати
вивергатися десь майже 40 циклів. Он навіть зараз вивергається. Тож, здавалося б, ми збільшити можемо, не пам'ятаю наскільки, та скільки зараз, 300, вдвічі можна збільшити, мабуть. Якщо ось 5 геопідсилювачів цих, чи як вони там звуться, то можна вдвічі збільшити виток нафти. Але ж вона буде вже не 326, а вона буде 400. Ні, керосином вона не потече, бо там же ще є фазовий прихід. До речі, вона навіть не 400, а щось там 401 чи 402, щось таке. Але щоб був керосин, потрібно майже 403 або 403 з чимось. Тож перетворювання не відбувається, все одно потрібно догрівати. І так, ми можемо догріти, але ж там нам потрібно ну зовсім трішечки нагріти. Тобто ми будемо небагато температури забирати з золота, і воно все одно буде накопичуватись. Ну, щоб це випробувати, ми призначимо. Все ж таки, я ще цього не робив. Витік нафти сюди, на 7-му, 8-му, нехай навіть в пріоритеті це не часто потрібно буде робити. І на всі. Задля підсилення нафтової цієї свердловини потрібен абісоліт, тобто не шкода. Тож спробуємо. Ну і нібито все, нам потрібно якось все ж таки прибрати, мабуть, насіння пшениці. Але ж потрібно, це ж інгредієнт, якщо ми його на кухню завантажимо, то сюди. А звідси ж вони ручками не можуть його брати. А сюди ж потрібно зробити буде якось ягідної маси, сюди ж потрібен і так звернятко потрібне. А тут ще і ягідки потрібні. Краще б ягідки замість пшениці, не замість щетинка ягідки. Хоча теж вигідно, так, згоден. До речі, у нас скінчалося варення. Чого у нас тут тільки нема? Ні, 93 тисячі, дивно. Бо у нас на тому астероїді ще є хлопчик. І насправді, якщо б я його, як я і планував з самого початку, а де він? Ось він. Це ж Ліам. Він може і копати, і будувати конвейери. Він міг все. Я ж казав тоді, я монтую вже, коли бачу, що о, Ліам, ось хто нам потрібен. Зараз його надішлемо, тільки подивлюсь, що там у інших. І відправив Френкі чомусь. Рукодубку нашого. Ну, він потужний, сильний. Він може багато тягати. До речі, у тебе тут ще й сортира зламана. 9-й пріоритет, що ти чекаєш? Він тут все зробив, все. Все, що потрібно, навіть більше ще зробив, щоб не псувалася їжа. Я йому сюди хробофрутових горішків надіслав, бо ну там було, не викидати ж. І він вже майже все пожер. Так, йому довелося тут трішечки затриматися. І ми майже відкачали, 2 грами залишилось. А якщо зараз ця, якщо ми її зріємо, то те ж саме трапиться. Вона випустить, мабуть, водень із себе, бо в неї ж там 30 кг. Грамів водню. Ми не встигнемо це все відсмактати. Тут більш ніж 2 грами. А, тут 42 грами. Більш ніж 2000 бактерій. 2000 алієнів. Тут потрібно негайно все відсмоктувати. Ну ми можемо знищити цей водень. У нас, до речі, є вже 3. А, 4. Навіть 4 насіння. Один тут знайшовся. 2. І ось 3. Ну, який ми тут перетаскували. А насправді тут є ще один. Ось він. Ні, це не він. Він тут є. Він тут є. Тож насправді ми водню можемо. Було б зручніше на нашому астероїді це робити також. Але ж бджілку, щоб доправити сюди, потрібно літіти ракетою. Та не простою ракетою, а рефрижератором, де вирощувати цього вулика по дорозі. Бо вони ж довго не живуть. Вони помирають. Ну, маля стане бетою і все. І вона ж більше улика не зможе зробити. Ну і так, я тут зрив трішечки. Тут, звичайно, краще не чіпати уранову руду, бо бджілки її збирають і більш продуктивно переробляють. Хоча нам сама руда потрібна, ну там нам вистачить руди на дослідження. Тут це, ну я і минулого разу як планував, так він це і побудував. Тільки ось що добудували холодильника, бо ну тут був взагалі брудний кисень. Я ось тут навіть дроти ще стрічають. Сюди я встановив насоса і відкачав все сюди. А й труби теж залишились. Переробив його на чистий, який же сюди і знов спустився. Але кисень хоча і чистий, але ж все одно псується їжа в ньому, а у водні ні. Водень стерильний, і тут саме водень, ну такий ось басейн, побудував для водню. Ну і так ми відправляємо вже, ну вже майже все відправили на той астероїд. Мабуть потрібно зрити. Так, 30 кілограмів водню ще вийде, але воно все одно, здається, щось там на 35 він і виходить. Тобто, ну гаразд, почекаємо, якщо що, когось ще надішлемо сюди. Ну мабуть він не стигне відкачати, булькне раніше. Хоча, та і 2 насоси встановлювати великого сенсу я теж не бачу.
Можемо, давайте, поки ти тут, давай зробимо ось таким чином. Не чіпаючи уран, встановимо тут ще насоса. Що, нам шкода? Не шкода. Та-да-да-дам. І сюди. Ось так ми зможемо відкачати, мабуть, ще і навіть встигнемо. І давай це ні, не на п'ятому. Негайно. Бо тобі час вже йти звідси. Ти все зробив, що хотів, навіть тут трішечки зробив вище басейна, бо цей басейн наш. А взагалі-то і тут ще забудував, щоб воно сюди все текло, і тут наповнилося, і затопило його нарешті. Бо я ж сподівався цю воду переробляти, а нащо, якщо у нас там такий самий гейзер є під боком. Ну, хоча цей теж може знадобитися, бо він з іншого боку бази, і недалеко від поверхні. Але, звичайно ж, не зараз, не зараз. І ось тут потрібно було б злити цю воду, бо це ж не можна викопувати, а потрібно, бо воно булькає, і тут постійно у нас 5 кілограмів тиск. Тут без скафандрів не можна ходити не тільки із-за алієнів, але ж тут і перетинки полопаються. Тож, сюди потрібно зайти, тут підкопати, щоб злити воду, потім це зрити, воно все впаде, ну як пісок оце все провалюється. Але ж тут у нас теж зараза, не хотілося б її сюди випускати. Хоча вона помре, мабуть, а ну, що ти? Мінус 55-125. Виживає навіть у кисні. Уповільнюється у газі, помирає тільки в твердому тілі та в рідині. От клопи – це біда. Вони непогано живуть будь-де, майже будь-де у газах. Тож, ну тут теж, мабуть, не зараз. А, ну і сюди приніс трішечки води ось звідси. Мабуть, цим він зараз і займається. Бо я тут розкопав, ці мангольди позривав, ще не всі, но більшу частину. А рівень же ж опустився, і тут вуглекислий почав накопичуватись. А, не можна тут накопичувати, він тут переробляється, і, до речі, та ну ще, ох, 5 кілограмів. 6, 4, 5. 4-5. І він тут весь у куточку. Хоча б був час, коли всі гази розповсюдувались не зверху вниз, а зверху зліва на низ справа. Тобто, якщо прямокутну кімнату зробити з декількома газами, то вони так під нахилом будуть йти. Це ось пофіксили, але все одно воно накопичується у правому куточку. Не так виразно, як раніше, але все одно газ намагається направо йти. А все в грі намагається йти направо, насправді. Гаразд, нехай це будує, а ми поки що... А що ми хотіли? Ми хотіли подивитись подаруночки, наприклад. Обрати схему. Скло нам ще надали. Непогано. Беремо скло. Дублікантів. У нас є ще один дублікант, ну, тобто місце для ще одного дубліканта, але не поспішаємо з цим. Тож, у нас дослідження, нам потрібно, а ну, у нас ще не розмножились ці, бо це головні дослідження. Ну, ми можемо зробити щось приємне собі. Суперсером, так? Зомбі-спори нам потрібні та алієни. Не питання, зомбі-спори та алієни. Алієни, алієни у мене, я їх так вимикав. Це дарма я зробив. Ну гаразд, нехай авто встановлюємо. А це вмикаємо теж на 9-му. Анумо. Скільки у нас тут зомбі-спорів? 1,5 мільйона. Зомбі-спорів у нас буде багато. А, стривайно, перебудовувати не потрібно. А з чого ж я призначив? Чи з чого тут було? А, тут свинцові. Свинцові дроти. Ну та нічого, голодує. Ну так. А чому стриває? У тебе ще хробофрутових горішків майже 5000 кілокалорій. Не вигадуй мені. Ти будуєш? Та ні. Йому дихати нема чим. У нього вже давно закінчився кисень. Але ж не можна тут ходити без скафандра все одно. У нього і стрес буде шалений. А, ще у нас отакі подаруночки. Стривай, ну. Креслення покажіть мені, давайте. Рожево, пастельна рожева. От маємо. А, ще? Ну, тоді давайте реабілітуйтеся. Горщик такий, ретро-горщик соняшний. Непогано. Ще? Цифрова Сацума. Що таке Сацума? На жаль, не знаю. Гаразд. Багато надавали. Голодує він, тому що йому дихати нема чим. Він хотів поїсти, а не зміг. О, дослідження проводяться, так? Що у нас? Знов мутації вірусів. Хто мутує? Ви ж нібито не хворіли. Чим ви? Як ви? Знов легневий слиз. Ашкан. Де ти його знаходиш? Яким чином? Ану ось зараз і спробуємо. Насправді то добре, що він це зробив. Ну, тобто добре, що він слизом захворів. Але як він міг мутувати, коли він тільки-но захворів?
при одужанні ж мутація відбувається. І раніше так і було, а ось цей у нас красень якось хворіє і мутує одночасно. Не може надати зразки. Зразків нам вже і не потрібно, хоча тут ще й не 7. Так, ми майже весь час на паузі були, тож... А ну йди, йди, що ти там хотів робити, ти ж мабуть хотів з'їсти ліки. Так, так, лікуйся від мутації, тобі вже це не потрібно, ось і добре. А далі лікуйся від літального випадку, так, теж добре. Ось і сестричка прийшла, все, все. А далі ми можемо так призначити вакцину? Ні. Ну гаразд, тоді призначаємо Ашкану урочисто, де наша легнева вакцина, легневий слиз. Чомусь вона тут помаранчева, Ашкан. Йому й не завадить, бо він постійно у нас хворіє на легневий слиз. Яким чином, гадки не маю. Іди з'їж, а я подивлюсь, чи допоможе це позбутися в скафандрі. Їсти в скафандрі та й булькати в скафандрі. Ні, звичайно, не допомогло. Я й не сподівався насправді там. Але випробувати було потрібно, а непогано, що у нього на 50 циклів буде імунітет. Хоча де? Ну хоч гаразд. Ідемо дедуктивним шляхом. Якщо хворіє Ашкан, він у нас фермер чи цей скотар. Де він міг би підчепити скотарський вірус? Та нема ж ніде. Ну ніде нема. Тут, а тут квітковий пилок. Чому тут квітковий пилок? Звідки? О, потрібно тут двері встановити непроникні. От лишенько, квітковий пилок маємо. І це один кущик. Ну, хоча ось ця штукенція лаванда наша квітне, коли квітне, тоді вона розповсюджує пилок. А коли вона пообкусана хробакосами, тут же ми ягідки вирощуємо, вона не надає пилок, а мені здається, що вона надає інший пилок, бо тут ось 19 тисяч, а хоча ні, тут 63, тут більше набагато. Ну це не діло, це не діло. Руйнуємо, це взагалі негайно, зараз мені зробить, щоб я одразу призначив вам зробити іншу. Та так, заліза у нас з'явилося, та і ще буде чистого заліза купа. Хоча раніше тут був лавандовий аромат, бо воно ж коли ось він зібрав врожай і витикнувся одразу, анумо. Ну так, ось цей вже надає нам пилок. І оп, він тут з'являвся і все було у нього добре, а зараз він же ж конфліктує з тіма, з звичайним нашим пилком. Тож, що ви увімкнули? Цей увімкнули, молодці. Сюди. А вони ж все одно ходять чи ні? Якщо заборонити, покажіть мені ось хоча б Ашкана. Ні, все одно ходять. Все одно ходять. Зачинити. А хоча ні. Не потрібно розібрати взагалі, а побудуємо ось тут. Хоча, а так вони зможуть? І так вони зможуть. Мабуть, ось так ніхто не зможе. Тож, що у нас ці геопідсилювачі працюють? Де вони? Ось вони. Ну, не зрозуміло. Нібито працюють. Так, скільки? 27 зомбі-спор. Ну гаразд, ще нехай попрацюють. А тут скільки? 139. А скільки ж вас тут? 760 мільйонів. Не дай Боже, тут щось трапиться. Все. Цього більш ніж достатньо. 800 мільйонів. А тут мільярд. Тут мільярд. По 1.5 мільярда. 2 мільярди. Хто більше? Ого. Ото так. Тут аж сяє все синім. 2 мільярди. Ух, ніхто сюди більше не ходить ніяким чином. Фух. І треба ж було ще й вимкнути, щоб знадобилось заходити. Та що ти так до... А, бо це ж наша Лінсі. Лінсі, чому ти? Чому новенький? Чим новіший дублікант, тим, до речі, Лінсі. А, в неї тільки один вільний. Вона у нас дослідник. Так, ну... Вона у нас дослідник-мехатронік. І вона ж лікар ще потенційний. Бангі у нас ще лікар, теж потенційний. І, насправді, то... Ну, гаразд, вона зараз з бафом, нам зараз лікарів вистачає. Лейра, ну, головне ти маєш, краще нехай бонуси отримує. Лінсі теж, ну, підвищити їй науку можемо. Їй цього вистачить, навіть щоб отримувати бонуса, мабуть. Скільки потрібно, щоб бонуси надавалися, хто знає. Ну, точно цифру якусь. Чи відсоток, скоріш. Ну гаразд, нехай і астрономію вчить. Хоча їй і планетарій потрібно, тоді, коли вона вже вчений. Ну, це й провчимо. Ну, а інші у нас нібито все вміють. Ти у нас, ось наш Ліамчик, він і мехатронік, і копач, і будівельник. До речі, якимось чином він насправді то скопав уранову руду.
хоча у нього нема. Йому і не можна. Ну, зараз принаймні не можна, бо ось, ось, лихо. Він же ж там харчується горішками. Гаразд. Тут ми напустили, ох, вуглекислого. А що у нас тут? Ну, тут же грами залишились. Ну, хочеться відкачати все це, щоб не заважало. Нехай, трішечки вуглекислого нам не зашкодить. Що тут у нас? Ну, так. Ох, пердуни. Один дублікантик у нас пердун, і вся база загажена. Так, скільки? 37. Мабуть, цього... Ну, гаразд, нехай. А чому? А де? А зламали чи що? Зламали. Гаразд. Не доламала, не побудували. Впоралися. Отже ж, лишенько. А де наші друїди? Чи я всіх втратив? Та ми ж нібито ще одного мали зробити. Не зробили. Не зробили, бо... Так, сталі у нас 3300. Чому не принесли сталі? Очікує постачання сталь. А що таке? Восьмий пріоритет. Цей вже волохатий хворик мацаками перебирає. Готовий. Ну, то чому ні? Нічого. Нема, не йде воно. А, прийшов. Коли я подивився, то ти й прийшов. Отже ж, не роби. Ну, а що чекаємо? А, тепер потрібно, щоб лікар прибіг. Хоча він зараз ще сталі принесе, ні? Дивно. А куди ти побіг? Що ти побіг? А, ти в нас, ну так. Ото у нас же ж і мехатронік, і скотар. Ото чудовий фахівець, якби ж він мив руки. Ціни б йому не було. А, ну і тут я ще увімкнув ці освіжувачі, вони ж у нас від'єднувалися разом з цим агрегатом, а я їх перепід'єднав. Тепер вони постійно працюють. Брудний кисень, ось скільки ми сюди напустили, нащо? І потрібно буде сюди вуглекислого перекинути все ж таки. Дива, чому ніхто не робить? Гаразд, дев'ятий пріоритет. О, і одразу прибігла. Так, все, поки що вимикаємо, бо вони вже побудували наступного. І ще на одного є сталь, так? Чи зараз вона скінчиться? Що ви бігаєте тут? Що вам тут потрібно? Ти диви, нафту збирають. Ну теж, хто зробив калюжу? Яким чином? А, ти так і не полагодив собі сорт... Бо йолоп, і зараз у нього стрес почнеться. Майже добудував, вже почався стрес. Куди пішов? А, дихати. Давай все це негайно і підеш же звідси. А, він зараз туди калюжу зробить нам на гриби, на це. А що там наш світляк? А світляк вже з цього боку. Але він все одно сонячна німфа. І так, я щось не розумію, але здається, ця штукенція не так працює, як написано. Бо написано, що вона аналізує звіряток, щоб перетворити базові морфи на випадкові. А, базові морфи на випадкові. Тобто, не базову морфу він вже не буде перетворювати. Але ж він і не на випадкові перетворює, а перетворює ось на наступну. Ну гаразд, ми можемо спробувати ще звичайного світляка, ну чи краще німфу, сюди. Чому червоним? Ну то у нас постійно якісь негаразди з цим. А цю німфу... Ну давайте поки що сюди спробуємо. У нас є таблиця, чим їх як годувати, щоб вони перетворювалися на інші морфи. Ну, то ми зрозуміємо по ходу п'єси, бо на самих же світляках це написано. А ну, у нас є ж сонячний? Так, ось сонячний. Якщо він буде їсти хрумку ягідку, то він буде народжувати ще більше сонячних світляків. А щоб наступного, то йому потрібно з'їсти гриби. Ось, не дарма ми вирощували гриби. Тож, сонячного світляка сюди треба зробити собі розкішного на дев'ятому. Так, і ми ж хотіли вже дослідження вірусів проводити. А, і суперсером ми хотіли виготовити. 100 секунд виготовляється суперсером. Нам потрібно по одній пляшечці 82 ціх і 147 ціх. І 20 кг уранової руди. Ну, давайте суперсерому зробимо собі 10, щоб на всіх. Поки лями нема. А скільки він працює? 10 циклів. Непогано. А руди уранової у нас 1150 майже кілограмів. З того астероїду ми ж надіслали. Ну, ми подивимось, як працює цей агрегат. Оп-оп-оп, дроїд. Ну, це, мабуть, новенький. Це, мабуть, новенький. А де інші? Невже всі три? Ну так, 3300 у нас сталі зараз. Мабуть, всі три я якось прогавив. Ну, бо було багато справ. Ну, то чекаємо, поки ще один народиться там у нас. І тут ми гріємось, насправді-то. 26, а ну, то нам і не потрібно вже ту воду. Ми ж сюди її носили. А тут водичка стала... Ну, 43 все одно гаряче, доволі гаряче. Можна було б насправді ось ці труби закинути сюди,
зробити тут охолодження, а потім сюди тільки заводити. Проте ось тут у нас мінус 7. Ну, майже. Майже мінус 7, і це, мабуть, мінімальна температура. Ну так, мінус 5 ми виставляли, і ось мінус 7 тут і має бути. Ну, бо було ж вимкнуто постійно працювати охолодження. Зараз не потрібно, бо ми ж посилили цю споруду. Так, 619 вивергається, майже 402, а потрібно 403 чи щось біля 403. І це максимальне підсилення. Тож у нас тут 771, воно тече все так само, майже не припиняючись. Сідляка так і не принесли, чомусь червоним. Анумо. То ви ж можете, а цього принесли. І нам потрібно смажені гриби йому давати, чи що? Чи хрумку ягідку? Хрумку ягідку. Ну гаразд, спершу спробуємо цього перетворити. Якщо він буде який-небудь не сонячний, то ще зачекаємо. Ну, мо, хтось є тут живий? Ось, Міма. Покажи. Ну ви ж можете сюди зайти, чому ж червоним? Ну чому ж червоним? Тут, а тут не зачинено. Що у нас, до речі, по мікробах? Тут, де зачинено, ну ще не вимерли квітковий пилок, але з часом має все бути добре. Гаразд, що з насінням робити? 2%. А тут 11 градусів. А, що робити? Я ж хотів прибрати все ж таки насіння. Гаразд, прибираємо насіння. А це інгредієнт. Зернятко пшениці. І зернятко пшениці потрібно тут підібрати. Тут 72. Взагалі 72 зернятка. І все це на 9-му. Ну тут більш нема що робити. А, ну ось тут була алярма. Чому не можуть перенести світляка? Так, а ми ж хотіли подивитись, як воно працюється тут. А вони ще й нічого не зробили. А чому ж? Нібито все є. Аліани є, а зомбі не принесли. Бо зомбі ж може підняти тільки цей, тільки дроїд. А що? Ти вже хтось хворіє. Легневий слиз, усіх легневий слиз. Як же ж так? Ну де ж легневий слиз виберете, га? Тут нема. Тут, де Оледея у нас, нема. Ось легневий слиз. А це слиз. Слиз і легневий слиз. Яким чином він в морському біомі? Загадка. Але ж тут його нема. Ніде нема. Навіть тут я все позбувся всього. Тут десь і світляк мав бути. Мабуть, помер. А, чи не тут? Ось тут. Ось він і світляк, так. Тут теж слизу нема. Ну нема слизу. Тут і рослин нема, щоб ці бовдри бігали. Тут, то тут воно навіть і такого аромату нема, не те, що слизу. Сюди ж ми ще й нікуди не ходили, нам, до речі, потрібно до дрегулятора заглянути. А ось, так сюди вони ходять у скафандрах. Сюди вони ходять у скафандрах, а до сюди він вже не доживає. Хоча, ні, сюди вони не ходять у скафандрах. Я помилився. Це сюди вони ходять у скафандрах, а сюди вони можуть ходити і так. Ось воно як. Але Ліам більш не буде хворіти. А ось інші? Інші будуть. Тож, нам потрібно... Фух. Так, тут же ж пискля все одно не може висаджувати. Та, ніяким чином. Тому, будуємо тут шлюза. Краще було б тут шлюза побудувати. Гаразд, тоді будуємо тут блока. Сюди вам майже не потрібно ходити. А якщо і потрібно буде, то ви підете навколо і у скафандрах. Ну, невеличкий гак зроблять, але ж не будуть хворіти. Ну то потім, що у нас? Світляка не хочуть? Ну як? Що ж? Чому ж? Хоч бери всім легневий слиз виробляй. А з чого він? Ну, уранової руди багато потрібно буде. Ні. Зараз ми їм заборонимо бігати, а потім і позбудемося взагалі цих вірусів. Тож, що у нас тут? Та ще не відкачали мікрограми. Мікрограми залишились. Давай вже. Побудував? Молодець. А, не молодець. Не побудував. Пішов збирати врожай. Ну теж діло, але ти ж мав би будувати. Ти ж у нас не огородник. Ну чому ж? Ну хоча б будує Ото. Ото молодець. Якби ж він руки мив. Розібрати, розібрати. Та теж негайно. І двері нам потрібно сюди. Хоча краще... Тривайно. Ось сюди. З міді. А, ну ми міді накопали. Хоча зараз краще все ж таки з заліза, бо у нас є залізний вулкан. Так, щоб завантажувач з цього боку залишився, а ходили вони крізь цей прохід. Нам заважає квіточка. Розібрати негайно. І одразу ж побудувати поряд. А тепер двері з заліза сюди. А ці можна руйнувати. Так, сюди квіточку повертаємо. Де там? Приятелька наша. Ще два у нас є запасних. Так, ну гаразд, зламайте це. Спочатку, молодці. А тепер ці двері зачиняємо. І сюди більш ніхто не ходить поки що. А потім зможемо відчинити, якщо що. А, і ось тут руйнуємо вакуум. Нарешті, то ми можемо призначати сюди...
треба було ще це зламати. Ну гаразд, це ми можемо відрізати, насправді то. І ми можемо встановити клапана такого звичайного, ось так. І, гаразд, то поки що вони не можуть, зараз зможуть. І будемо все ж таки нафтовичкам трішечки відправляти поїсти, бо вони там голодують насправді. Дроїд один у нас залишився. Яким чином ми всіх втратили? Гадки немає. А, хоча дроїдам, до речі, можна так ходити. Ну гаразд, нехай, зачинено то зачинено. Що ти ще прибігла? А, ну так, будувати ж. А сюди призначаємо деревину на, нехай, 8-му, 7-му. Це без фанатизму, бо нам багато спирту насправді то й не потрібно. А відправляти будемо, ну почнемо з невеличких, там 200 грамів на секунду, наприклад. Подивимось, чи зможуть вони це перетравити. Якщо зможуть, то надішлемо ще. О, він і сюди міг висадити. Ну, йому нема що було висаджувати. Але ми можемо ось тут 3, 1, 2, 3 висадити. А можемо висадити тут 1, 2, 3. А хоча, а тут цей тобі вже заважає. Ну гаразд, тоді тут висаджуємо. Ну так, я ж його зламав, саме для цього. Але нам потрібно ось сюди покласти 1 кілограм, бо всі туди підіймати немає сенсу, бо вони псуються. 1 кілограм бобів. Так, ось у нас є один біб, і його теж негайно сюди, негайно. Ну тоді цю можна і не чіпати поки що. Так, світляка, потрібно було його одразу сюди призначити. Ну гаразд, ну він зараз підлетить. Оп. І що ми маємо? А де вона ще не народилася? А нібито світиться? Є світло від неї? Є? Чи це не від неї? Сонячна німфа, якщо не роби, а вона стає тільки сонячною. А що у нас тут? Вакуум! Вакуум! Ось і добре, і мікробів тут же ж не має бути. Так, ну як? Не те, щоб зовсім немає мікробів. А ось хробофрутових горішків у нього більше нема. Хоча у нього... А, ні, ще є, ще 2254, ще він не голодує. Тож, воно ж тут має помирати. 84 на секунду вмирає, але переповнення за 13 секунд. Через тверде тіло вмирає 1%, отримано 22 радіації, це... О, скільки? За 22 радіації? То воно ніколи тут не помре. Гаразд, тоді руйнуємо цей насос. Розібрати на 9-му, на алярмі. Тут воно має у хлорі і на кризі вмерти. Тут радіації небагато. Так, ну так, трішечки є. 7. 7, а тут, ну ось 22. Так, 22. Хоча, якщо 22 рада нам надає 9 мільйонів відсотків пришвидшення росту, то і 7 радіації йому має вистачити. Ну, подивимось, подивимось. Головне зараз зруйнувати. І, а Піпчика ж він не зможе висадити. Перенести. Бо потрібно ще ж висадити кущі ці. А тут же ж нікого нема. Ну так, нікого нема. Гаразд. Я б такий, щоб ну і цей гідрозатвор прибрав, щоб тут відкачувався водень. Бо ж 70 кілограмів, а у великому приміщенні це доволі багато. Так, ну мо. Якби ж воно ще й не сюди впало, а сюди. Сюди. Добре, кобальтова руда. Бактерії зникають. Зникають у хлорі. Стривайно. Так, 7 радіацій, це все одно мільйон відсотків. Хоча за цикл помирає 100% від температури і в оточенні хлору ще 100%. 200% помирає, але мільйон відсотків додається. Ну, нібито очищується. Так, хлор вбиває все, окрім газігермсів. Тут труби нібито чисті. Одного нам насправді то й вистачить. О, ти у нас синій тепер став. От, лишенько. Тобі б теж по хлору побігати. Давай так і зробимо. Давай добудуй тут сходинки, коли вже нема що робити. А їжа ще є. Ну нам все одно сюди доставляти зараз звіролова потрібно. Ну і нібито все, тільки тут зливати. Ну то можливо звіролов зробить. Він же ж щось копати да може. Можемо Отто надіслати знов. Бо потрібно ж і висадити Піпчиком тут, і вулика принести. До речі, якщо ось тут висаджувати 3, то вулик має стояти тут. Нам потрібно перебудувати... Гаразд. Зрити. Це все теж потрібно. Перебудувати цей насос. Не ходи туди наверх. Ти там все позабрудниш нам до сортиру. А ось, до речі, зараз подивимось, що він буде після сортиру яким. Харчове отруєння, стривайно. Нульовий рівень бактерій, вони самознищились один об одного. Чи, мабуть, то не на ліамі потрібно дивитись, а на скафандрі. А скафандру ж я не бачу, так? Так, скафандру я не бачу. О, навіть обійнявся тут з кимось.
Ну ось костюм, скафандр, але на ньому нічого не написано. Навіть не написано, що він зламаний. Кисню нуль, так, але ж... Ну гаразд. Докупи, перебудуємо. Так, а ти почав зі сходинок. Ну гаразд. А то він зараз підеш прибирати ядерні відходи. Ну так, тільки нам подихає. А потім буде прибирати відходи. Хоча має копати. Копає, молодець. Во-во-во-во-во, не такий вже молодець. Це також зрити. А насоса там навіть ось сюди можемо встановити, щоб взагалі все добре було. Зможеш чи не зможеш? Ну, давай, про всяк випадок тобі сходинки. А ми подивимось, що у нас там. А, він вже і висадив. Тож, повертаємо боби. Та я кажу, холодильника. Боби, а тут руйнуємо. Голодує. Так, мабуть, він останні горішки зараз під'їдає. А, ти поклав? Чи не поклав? Не поклав. Не поклав. І кинув, і те, що взяв, не доніс. Це ж лишенько. Що ж ви за хлопці? Нарешті, ще один біп. Скидаємо. Та його теж сюди, на алярмі. Так, боби доставлено. І місце надано. Пискля, працюй. Що у нас по нафті, чи по золоту, краще сказати. 820, все одно збільшується. Все одно збільшується. Ось вам і посилили. Тільки но більше керосину стає, а все інше нічого не зміняється. До речі, воно ще холодніше стало. Мінус 9. Що у нас дроїди? А, взагалі ще нічого. Бо він працює раз на півтора цикла. Ну, тут вже мільйон бактерій. Я чому ні? Стривайно. Скинути. Пішло. А, ну, є. Трішечки заправили. Це він ще досі будує дроїда. А ну, то, мабуть, тому що ми його вимкнули. Але все одно він сюди притягнув вже сталі. Давай ми увімкнемо. Чи доробить він кожуха? Так, доробив і припинив. Ну, вимкнемо поки що, бо вони сталі притягнуть купу. А нащо нам тут купа сталі? Втратили всіх трьох дроїдів. Як же ж ми так необережно? Що у нас по дослідженнях? Не роблять. А чому ж ви не робите? Що таке? Чого? Все ж є. Що не так? Це стінки. А що тут стінки робив? Чому? Я ж призначив суперсерума 10 штучок. Іде. Що пискля? Висадив. Молодець. Руйнуємо далі на 9-му. А сюди знов призначаємо боби. Ну, треба це вже зробити, а потім відчинимо двері. Він зможе тут буде ходити і висаджувати тут, тут. Воно, хоча... Давайте про всяк випадок, чи не буде йому заважати. Про всяк випадок поки що тут зачинимо. Так, біп є, скидаємо. Та сюди його перенести, ось сюди, на алярмі. А тут алярму можемо вже і знімати. Бо далі пискля сам має підіймати все, висаджувати. Ось тут він ще має висадити. Так, боби є, молодці. Пискля пішов за бобами? Ні, ну гаразд. Так, пискля, молодець. І далі прибрали все насіння. До речі, поки що припиняємо його прибирати. О, там подаруночки. Ну гаразд, подаруночки, поки не забув. Ще хепі-піли. Ну, звичайно ж, хепі-піли. А тут... Тут ми все нібито прибрали, тут же не висадять, бо ось ці заважають. А ось тут можуть, тож ми руйнуємо ось ці двері на 9-му пріоритеті. І взагалі-то нам потрібно смажений гриб, так? Ось цим світлячкам годувати їх. І як це зробити краще? Бо він же у нас тут. Ну гаразд, руйнуємо тоді це. Ну ось сюди встановимо. Ай, там голодує нас хлопчик. Ах. Раз сюди холодильника, а я пішов дивитись, що наш хлопчик. Все ж побудував, а це, а що? А, вивергнув такий водень, так? А ну-му. Але алієнів у ньому вже нема, бо... На дротах ще є алієни. Ну, я сподіваюся, вони помруть, бо тут все одно ж є радіація. Ну, тут менш за все, на щастя. Тож, цей прибираємо. Одразу. Ну, хоча це може і наступний дублікант зробити. Ну ні, він ще не голодує. До речі, чому ти Мангольд не прибираєш? Коли у тебе призначено прибирати Мангольд? Ну, на той астероїд відправляти, бо це ж наш стратегічний ресурс від мутацій. І все. Ну, чи куди ти пішов? Стривай, куди ти пішов? Ще за відходами. Він за кожним, ось тому я не став будувати тут сходинки. І цей не зростає. Ну, того нічого страшного. А, ну і давайте, бо ось копати у нас не всі можуть. Давайте одразу ось так зріємо. Ось так. Ми зачепимо трішечки уранової руди, але це нічого страшного. А, як таки би, щоб відкрив би і прохід газом
сюди. Ну гаразд, ще руди зриємо ось тут. Руда також нам знадобиться, хоча в нас нібито її вистачає. Нам потрібно і цей водень прибирати, і щоб бджілки краще літали, хоча все одно тут їм зачинено, і поки що нехай зачинено. Поки він ще не голодує. Так, ось і молодець. Зараз він ще й від 98. А хто ти у нас, Ліам? Теж блювака. А хоча, ні, вже зникає. Так, йому час звідси бігти. Доби він обасався у скафандрі, йолоп. Ну як же ж? Міг же ж це полагодити. Ні, треба ж було. Куди пішов? Ну куди пішов? Дихати, гаразд. Давай же, випускай водень. О, потекло, потекло. Та і тут можемо підтерти одразу. Ну так, він зараз уранову руду відправляє на наш астероїд. Подихай спочатку, потім підеш. О, молодець. Тут вуглекислий краще видихати. Хоча він, мабуть, не видихає вуглекислий. Тут все одно брудний кисень залишився. Ну, то ще тут булькало, я не одразу побачив. Так, і ось зараз у нас буде прибиратися і цей водень. О, як пішло, пішло, добре пішло. Треба було б тут підтерти стривально. Ось, аж як поперло. Так, нервово блює, все ж таки у нього стрес. Ну, то зараз він нічого взагалі не зробить. Навіть не відправимо його додому. Нехай вже проблюється, а ми поки що подивимось, а що там? Тож, нам потрібні сюди теж, ну, нехай 1 кілограм смажений гриб. На 8-му пріоритеті, бо у нас і тут 8-й пріоритет. А тут також... А, ні, сюди смажений гриб призначено. Ну, тут теж 8-й. То чому ні? Гаразд, 9-й. Смажений гриб же ж... Ах, нервово блює. Смажений гриб же ж у нас тут. А у нас нема смажених грибів. Ось і чому біда. Гаразд, тоді, поки що. Ну так, киш у нас... Знов таки грибів і не вистачає. Гаразд, тоді киш не чіпаємо. Ось і смажений гриб пішов. А чому? А скільки один гриб? Це 140 грамів? Нічого собі. Які легкі. Гаразд. І ось сюди смажений гриб. Світлячок. Смажений гриб на 9-му. Хоча вони могли б, мабуть, і звідси підняти. Якщо там 9-й пріоритет виставити на годівницю, то... Стривай. Сюди теж 1, гаразд, 2 кілограми. Бо скільки вони харчуються? Так, сонячний світлячок. Нам розкішний потрібен. Їсть смажений гриб 2% зараз. А з'їдає він 300 грамів на цикл. Нічого собі. Гаразд, тоді стривай. Ну, поки що забороняємо тут гриби. Подивимось, чи будуть вони прибирати. Чи маніпулятор підхопить гриба і сюди вкине. Хоча тут же ж вищий пріоритет. Тому має все працювати. Так, голодує, блює. Та коли ж ти проблюєшся там? Вже, га? І саме коли тобі вже в час йти, оце ж лишенько. О, там метеорити прилетіли. А ну, мо, чи мені здалося? Ні, не здалося. Прилетіли. Ну то як ви тут руйнуєте мені, покажіть? Як ви руйнуєте тут споруди? А, ну ось так міг прилетіти метеорит. Хоча тут же ж нібито був. Ну ось сюди все одно не зрозуміло як. А, потекло, потекло, потекло. Ну тут я... Годі вже блювати. Тут я ще зробив запобіжника, якщо потече багато, то сюди потече спочатку. Щоб сюди не потекло все. Оу, ну нібито витримало. Ну все одно не зрозуміло, як воно сюди прилітає. Гаразд. Проблювався? Та нібито проблювався і голодує. Чому не підтер? Ну гаразд, все, йди. Ліам, додому. А, він спати пішов. Ну гаразд, прокинеться додому. Та краще б тобі, ось, зараз йти додому. Телепортуємось. Бо він виблював все до останньої калорії. І їсти йому хочеться дуже, дуже зараз хочеться їсти, хлопці. Так, а нам потрібно одразу за ним підтерти. Голодує, так, я знаю. Що, 4 цикли ще не буде працювати вулкан? Чи цей? А, ну у нас ще остання водичка доробляється. Тож, ми можемо і сюди знов повернути солену воду, так? Та і рапу, якщо що. Ну, щоб не впав тиск у нас з кисню. На межі працює система. Тонкий баланс. Майже баланс. Трішечки не вистачає. То що світляка ми принесли сюди чи ні? Я не пам'ятаю. Ми ж третю спробу хотіли. А що ти знес? Звичайного світляка ти знес. Так, яйця звичайного світляка прибираємо. Насправді прибираємо і сонячного звідси. Бо нам потрібно, щоб вони неслися взагалі-то кораловими, так? Чи якими? Кораловими. Анумо, світляк. А, розкішними. Розкішними. Тому тут потрібно виставити розкішного слимачка. На жаль, не можна... Я б такий, щоб і розкішного, і кораловий. Якщо з'являться кораловий, чому б його не отримати? Є такий же шанс? Є. А, ось він, третій. Так. І все одно сонячна німфа. Тобто не на рандомну німфу, не на рандомну морфу змінює, на жаль. Змінює на наступну морфу. О, стриває, що я ще хотів. Так, тут 3 може висадити. А, ну тут він одразу 3 може висадити. Тут йому, а хоча ні, ось
цей заважає. Цей заважає. Тоді теж по черзі. А де? А де боби? Де боби? Де боби? Чи все зіпсувалося, чи що? Ну тут же ж нічого нема. А де ж боби? Ще 10 чи 9. Чи вони їх прибрали? Та не могли ж, ми нібито не встановлювали. Боби! Яким чином боби тут? Яким чином тут боби? От що ж ти? А, тлишенько! Так, 9 бобів. 9 бобів, ну все ще 2%. Хоча до них долістати... Та-та-та-та-та, довго. А, навіть не 9, а 12? Ще у нас 3 свіженьких майже. Ну, то добре, але ж і ці нам потрібні. Давайте одразу звідси приберемо, знов таки сюди, на алярмі. А щоб вони могли це зробити, то встановимо їм ліса. Але одразу потім приберемо, бо навіть так. Бо вони ж все потягнуть перекидати до їжі. Так, боби взяли. А вони почали перекидати. Почали перекидати. Стривай на інгредієнти, не чіпаємо. Ну, краще гриби віднеси, там потрібно світлякам їсти. Так, а де ж у нас? Були ж боби? Не бачу. Та як же ж, було ще 3 боба. Можливо, не все вміщується, та нібито все вміщується. І де боби? Гаразд. Не зіпсували хоч боби? І все, більш тоді сходинки вам не потрібні. Ремув. Так, і що боби? Ну, все ще 2%. Гаразд. Так, хлопчик обіцявся. Молодець. Підтерти. На 9-му підтерти, бо це ж небезпечно. Воно ще й брудне. Ригаки що чисті були, але ж він і насцав собі у скафандра. Ну, там крабушки підчистять все. Головне прибрати. Що у нас з медициною? Чому не роблять? Що таке? Вони ж можуть ходити нібито. Тільки ж нож ходили. Анумо. Ось, наприклад, стінки. Ні, це не стінки. Нумо. Ну то, ну, і що, як? На які ресурси ти очікуєш, коли зомбі, алієни і руда? Зомбі. А чому? Ще не принесли? Дроїди не принесли? Чи що? Дроїдам же сюди можна ходити. А стінки навіть виходити можна звідси. Дроїдам можна сюди ходити. Ти чому? Зомбі, спори, фласк. Ну гаразд. Дроїд не може. Нехай це зробить хтось. Френкі, наприклад. Хоча це міг і дроїд зробити. Чому ні? Стривайно. Дроїд. Де наш дроїд? Де наш дроїд? Щось не бачу дроїда. Гаразд, не бачу дроїда. Але чому ж він нічого не робив? Так, зомбі, фласки. Щось їх було 130, а стало... А, воно все, що виробляється. Воно все, що виробляється. 400 їх вже. А, досить. Скільки ти взяв? Так, помий руки. Молодець. До речі, від чого ти миєш руки? Ти ж нібито чистий. А, ні. Ось, ну, він нульовий рівень бактерій, але зомбі-спори на фласки. І фласк же ж ти ж не помиєш. Ну... Все одно. Ну, то він зараз скине фласк у скафандрі. О, тепер це забруднено все. Ну, і зараз мають вже виготовлятися наші ліки. Але зомбі-спори зникнуть, бо воно ж нереально радіації видає. Ну, зараз і подивимось. Бангі, ти чому? А, знезаразити. Молодець. Так. Все, більше сюди ти не ходиш. Нам вистачить цих фласків, бо ти зараз будеш постійно їх перетаскувати і з часом захворієш все ж таки. А зомбі-спори нам взагалі не потрібно, щоб хтось хворів. А, до речі, нам потрібно зробити про всяк випадок від зомбі-апокаліпсіса ін'єкції. Ну, хоча б штучок 200 секунд виготовляє. А, ну це без радіації 200 секунд. Сталь потрібна, тонна. А, ні, кілограм. Ну, кілограм це ще нічого. Давайте зробимо, ну, хоча б 3. У нас не так багато сонячних світлячків, яєчок. Так, і давайте ось і дроїд. Покажи мені. Ну, то він міг сюди заходити, чому ні? Чому ні? Сюди можна заходити. Гаразд, ось працює наш агрегат. Ну, зараз 8 рад. Але він ось так спалахує. Треба упіймати ось 2147 рад. І вона ж працює на ньому 100 секунд. 100 секунд. Шосту частину циклу. А якщо виготовляти ось ці, то тут 600 секунд. То без скафандрів не можна. Вона і за 100 секунд опроміниться, а за 600 згорить вчент. І взагалі нам потрібно, мабуть, всі фласки знести. О, і з'їла одразу. Анумо, міма, яка хитренька. Хоча, чому хитренька? Випробує на собі. Науковець, молодець. Суперсером. Так, все по 5 на 10 циклів. Молодець. Аліени почепила. І зараз вона, та нібито не у алієнах.
О, цей зомбі прибіг. Ну, зомбі миттєво зникають, бо 2000 радіації, а ось тут ще забруднення. Ну, тут вони моють руки, тож давайте сюди заборонимо ходити Ото, який руки не моїть. Тому у лабораторію небезпечних хвороб йому не можна. Та взагалі-то і сюди йому не можна. Ото, сюди ти також не ходиш. Бо не чупара. А взагалі-то всі фласки нам потрібно зробити їх багато, хоча скільки тут їх? Ну, тут їх і так багато. Давайте ще зробимо легневого слизу. Так, ну нам дроти потрібні, щоб це зробити. Легневого слизу. Почали виробляти. Скільки його тут? 20 тисяч. Ну, виробляється не так же швидко, як хотілося б. Усі інші набагато швидше виробляються. Але маємо, що маємо. І тут у нас 15 тисяч, 14-15 тисяч. Ну так, нехай попрацює трішечки. А потім вімкнемо цей. Ну, щоб одночасно не вмикати, не перевантажувати систему. А суперсеруми у нас випадково не інфіковані нічим, та нібито нічим. Бо з'їдять же ж. Так, Камілія плюс 5 отримає, навіть шапочку зняла. О, у нас же ж там ще, ось це ж ми висаджуємо. От лишенько. Забув, постійно забуваю. Давайте писклі. Вас тут навіть двоє вже. І одразу посадив. Молодець. Тоді висаджуй далі. А це прибираємо. О, і далі посадив. Молодець. Коли вони довго не висаджують, потім, як з'являється місце, то вони одразу це роблять. А ось далі буде чекати якийсь час. Ну, нехай чекає. Тож, тут висаджено. Прибрати далі. А, і тут висаджено. А тут стривайно... Ну, тут йому нічого не заважає. Тут він одразу три зможе висадити. Так, ну давайте третього сонячного сюди. Тут, здається ж, три у нас і позначено. 4 позначено. Ну, нехай 4. І тут, насправді, то давайте їх швиденько обслуговувати, щоб вони... А хоча вони ще не от'їлися. Хоча 51% вже на розкішного. А ну, німфа ще не може. Гаразд. Тоді нехай. Так, ще деревина. То ви... Не хочуть вони деревиною займатися. Нічого не виготовили. Давайте, гаразд, 9-й. Бо потрібно щось робити. Так, і тут же обслуговування йде повним ходом. І ось сюди... Ну, гаразд, потрібно спочатку виробити всі фласки, які ми хотіли. А тут ще одного не зробили. А потім приберемо їх до хлору, щоб знезаразити. Так, друїд, ти заряджатися йдеш, я сподіваюся. Скільки тобі? 87. Ти б такий, щоб позаряджався. Так. Ну, заряджається, молодець. Цей дроїд, ну, ще трішечки, а, ну, тільки вимкнулося. Гаразд, ще є якийсь час, чому не зростають, ріст припинен, бо, тут 400 грамів, вуглекислий, що з тобою не так, що тобі не вистачає, нам гриби зараз потрібні, все зростає, а що це було, невідомо, що, водичка, 3 дні. Гаразд, нам потрібно йти до поверхні, насправді-то. А, і ми ж хотіли вже увімкнути, так, нам час піжамну вечірку зробити. Піжами на 9-му дозувати. І, на жаль, я нічого далі не можу зробити, поки вона не зробить одну піжаму. Я не можу призначити одразу зробити 11. Ну, ми надягнемо всіх, мабуть. Одразу якийсь пул цих дискет зробимо. Чи не дискети, тут сонники. А потім залишимо декілька дублікантів, щоб вони спали у піжамах, поповнювали нам. Ну, якусь там міму, наприклад, який далеко бігати не потрібно. Бо піжама дуже дебафає на цей. Що ти обираєш? Будь-яку почепила, це ти для мими робиш, то ж вона бабця, їй все одно. Так, годі тобі обирати. Дівчинка прийшла піжаму робити. От молодець, тільки давай ще так 11 раз, ну ще 10. А піжами одягає, по-перше, міма. Далеко не ходи, бо тобі ще багато так потрібно буде зробити. Я вже пішла. Ну гаразд. А піжаму ж я вже одну з цих двох призначив, а іншу я ж і не зможу призначити, чи що. Ото прибіг і вбіг. От же ж лишенька. Ну гаразд. А взагалі-то нам потрібно йти на поверхню. На поверхню ми підемо ось тут. Бо тут у нас же ж поряд є з того астероїду доставка, якщо що. Ну тобто ми можемо водневий генератор насправді тут встановити на перший час, якщо взагалі нам тут щось на перший час потрібно встановлювати. Тому копаємо далі, ось сюди, щоб захиститися від радіації. Зробимо ось так і підемо далі, на поверхню. Тут і слиз, і чого тільки нема, і все ж подій в алієнах. А ні, ну так, у алієнах.
небагато їх. А що тут радіація? Тут ще радіація. Тож, не дарма ми робимо ось такий клапан. Бо тут буде у просвіт неймовірна кількість радіації надаватися. Ну, нам потрібно на саму поверхню підійматися. Ну, будемо сподіватися, що не заразяться. Нехай копають, будують. Це так, на восьмому, і копати теж на восьмому. Що писклі? Зроблено. Молодці. Далі. А тут що писклі? А, стривай. А тут що? Чи мені здалося? А, ні, мені здалося, що трояндочка не позначена на прибирання. Тогній корінь. Так. Міма вже у піжамі. Так? А, ні, ось зараз надягає. Так. І Міма вдягає піжаму, отримує мінус 8 на спритність. Мінус 8 на спритність, скафандр мінус 6. Та ще й витривалість мінус 10. Ну, яким чином? Це ж піжама, вона зручна. У неї навпаки мають бути бонуси і до спритності, і, звичайно ж, до витривалості. Ну, як це так? Одягнув піжаму, втомився, бігати не можеш. Ну, добре, хоч спати не заважає. Так, тоді давай тут, Тровальда, якщо ти стоїш, то одразу і одягай. Молодець. Далі робимо ще. А, він ще не доробив. Хоча ж лишенько. Треба ж було доробити, а потім вже обирає воно. Гаразд. Нам потрібно на той астероїд. Зарядився вже телепорт. Так, то, ну що, давайте Отто. Хоч і не Чепара, там взагалі-то трішечки чогось зробити. Але якщо щось там потрібно буде все ж таки будувати, то краще, щоб він вмів. А він, ну, вміє будувати, і це ж наш цей скотар будуючий. А саме скотар нам і потрібен. А, гаразд, поки ти йдеш, я подивлюсь, що у нас ці хлопці. Ну, трішечки з'являється вже газу. Небагато. І знов тут не прибрано. Звідки нафта? Ну, звідки нафта? Ні одного ж нема нафтового світляка. Чи цього світляка? Нафтовика. Звідки нафта? Звідки нафта? Їм і так дихати незручно. Тут ще. А скільки вас тут взагалі? 10. Ого. І яєць нема, нібито. Вона не аж сюди застрибує, щоб подихати. Такс. А що такс? Ніхто не прийшов. І не думає навіть. Ні, прийшли, але... А, чому? А, підбирати. Ну, молодці, звичайно ж. Навіть нафту прибрали з собою. Де Отто наш? Мабуть, спить. А, ось. Це ж Отто? Отто. Молодець. Тож, телепортуємось. До речі, чому воно автоматично цього не робить? Бо можна так забути. Ось я кудись відвлікся, він пішов у телепорт і задихнувся, помер там. Бо не відправляє. Та що? О, одразу прибирати врожай. Ну, то не діло. Хлопці. Який врожай? Нам потрібно спочатку тут все забудувати. А хоча три він, мабуть, і висадить. Анумо. Ну так, йому тут нічого не заважає. То одразу три він може висадити. І... Я постійно забуваю, що це можна зробити на першому пріоритеті, щоб не таскали ж ресурси. Нам потрібно сюди прибрати насіння. Це... А, це відходи, Тому зможемо зрити і цю. Не зможемо, він навіть відходи не може рити. Якось я не подумав. Ну і писклю якогось не старого, ось, наприклад, теж сюди. І це все також на дев'ятому. А якщо зрити тільки цю сатурналовку, скасувати копання, а сатурналовку ми можемо вирити. Але ж, мабуть, зернятко там і залишиться, воно не вистрибне на поверхню. Так, ну насіння ти приніс, а... О, ще пішов водень. А чому писклю ні? Бо писклю куди ж вже заліз туди, куди не можна достати. А що ти поніс? А, мабуть, відходи. Ну, звичайно ж. Ось це, зрий мені, будь ласочка. І де буде насіння? Ну, звичайно ж, воно залишилось у відходах. І я його вже прибрати не зможу. Ох, треба ж було зрити ще цього кубика. Ну, буває що. А куди ти хлорний камінь? А, ну, хлорний камінь тут ми зберігаємо. До речі, ну, тут є вода. Це добре, що воно якось тут, ямка, з'явилася. І я це побачив, що у нас вода скінчається, коли я це позривав тут. М'ясо приніс, ну, тут теж добре, але писклю потрібно. Нарешті. Це потрібно було зробити одразу. До речі, пискль нам знадобиться багато. Бо писклі у нас одноразові. Він зараз висадить, і його ж одразу з'їсть, ця ж рослина і з'їсть. Ну гаразд, а поки він висаджує і вмирає смертю хоробрих, то ми що тут хотіли? Ага, ми тут висаджували. Так.
Далі. І тут висаджували. Покажіть. Так. Далі. Ось сюди. Подаруночки. Зовсім забуваю. Суперсерум прийшов на ляма. Бо ми 10 же ж виготовили. А лям ось додатковий. Ракетник-експлуататор. Землеробство, будівництво, послаблення. Ні, такий не потрібен. Беремо серум. Бо по плюс 5 до статів це непогано. Це у нас всі будуть добре працювати. Так, тоді можемо тут призначати. Звідки ти пшеницю? А, нас позазріла вже пшениця. Ось сюди. Давайте тільки те, що підібрано на 9-му пріоритеті. Підібрати пшеницю. Більше нема? Більше нібито нема. А, він і тут посадив. Ану, мостій. І тут молодець посадив. Але нам потрібно... Ось тут не буде нічого заважати. Ну, подивимось. Це розібрати. А це зрити негайно. Взагалі негайно. А, і це не розбираємо тоді. Взагалі негайно. А, і сюди ж позначено. Ти ж пшеницю. І цю пшеницю також підібрати. Та взагалі-то теж на алярмі потрібно це робити. Оп, і цю. Оп, а вже біг, мабуть, за пшеничкою. А зараз ти куди йдеш? Так, він йшов за пшеничкою. А нема. А запізнився, а все. Ось бери боби. 4 їх, до речі. А ну ми багато висадили. Ну, ще почекаємо, поки дозріють. О, у нас є розкішний світляк. То, а ми ж його не прибираємо, так? Коралового не прибираємо, тільки звичайного і сонячного. А тут розкішного залишаємо. Далі у нас аптека. А, ви ще тільки 3. Тільки 3 зробили. Як ви повільно все це робите? У вас же ж 2 лікарів. Ну, один лікар постійно готує. Звичайно ж, у нас є ще лік, ну, потенційний, яку дівчинку ми можемо зробити лікарям. Ну, то що? Я сподіваюся, ти за бобами? Ну, нарешті. Бо час же вже висаджувати далі. Нарешті. Молодець. Все. Розібрати це на 9-му. Це ти вже розбирати прийшла? Ні. За кульками. За кульками прийшла. Так, і ми можемо ж вже ось тут дозволяти йому висаджувати. Ось тут. Покажіть. Так, він може, і ці йому навіть не заважають. То він може одразу 3, як я і планував. Одразу 3 зможе висадити. Хоча у нас нема ще 3. Ну, гаразд. З часом. З часом з'являться. Бо дозріють же ж. Бо тут 13%. О-о, пішов висаджувати. Молодець. А тут йому ж теж нічого не заважає. А, ну тут ні. Тут заважає ось цей. Тому так, по черзі. По черзі. І черга зараз ось цього. Розібрати на 9-му. А що у нас з цими рослинами? Добре все у нас. Висаджуємо далі. На тому астероїді. Писклі вже нема. Нам потрібен новий пискля. Перенести ось сюди. Взагалі на алярмі. Поки у нього вже стрес невеличкий, але є. Поки не почалося, потрібно це зробити. А де він взагалі? А що ти там робив? Та, мабуть, збирав врожай. А ще, що, кинув чи що? А дихати вже нема чим. Якось швидко у тебе скінчився кисень. І знов впіймати. Так, молодець, приніс писклю. А десь у нас же ще зернятко було, ні? Звідси ж ми принесли, так? Зробив калюжу, ап! Чому? Як? Чому калюжу, коли навіть працює? Ну що ж таке, 10 відвідувань залишилось. Де калюжу? Чому калюжу? От йолоп же ж, от то взагалі йолоп. Зараз у нього стрес почнеться. Пискля давай швидше. А де ще було ж зернятко ще? У нас 4 було зайвих, чи 3? 3 було вільних зернятка. І де ще одне? Стривайно. Покажіть мені насіння. Так, ще одна є. Де? Ось. А, стривайно. Дива. Ну гаразд, це, до речі, прибираємо. Ну він зараз помре. Пискля. Але тут ще. Так, ще одне насіннячко є. І воно буде зростати ось тут. А, ми тут тільки 5 зможемо висадити. Ну, поки у нас 4. А якщо він зараз підійме зернятко, буде йти його висаджувати і його з'їдять. Що з зернятком станеться? Ось цікаве питання. Але він не взяв зернятко, то нам потрібен новий пискля. Поки не почалося. Ще 0 розпачу. О, давай ось цього. 48 йому у повному розквіті. Сюди негайно. Тільки не дихай, тільки не дихай. Стих? Молодець. Пискля ж може? Пискля може. Так, пискля висадив, зараз він знов помре, але ми можемо скасувати ось це все. Так, тут же висаджувати не можна, а до речі, а, ну тут же ж заборонено йому висаджувати, так. І зараз нам потрібно сюди, теж на алярмі насправді, бетеня перенести, бо зараз ніч, теж на алярмі. А поки ніч не настала, його потрібно доставити. Так, і пискля, ти мав би піти в жертву себе принести, бо нам потрібно, щоб бетеня не померло. Іди у пастку. Жерти йому вже потрібно, ну звичайно.
наш. Писька, йди у пастку, бо бединя ми втратимо. А, ми зараз втратимо бединя, хоча вже ніч, може і не встигнемо, бо поки він оклімається. Так, він став... Що задихається? Де задихається? От лишенько задихається. Негайно. Це навіть на 9-му. Ну то, мабуть, вона і сама це зробить. Так. Фух, ну ви ще обережніше якось, ну. Тож, вулик у нас зростає, 4 сатурналовки у нас є, ми можемо насправді і цю, вона сама тут не зростає. То скасувати це, зрити це, піскля зараз упіймається, гоп, є. Щоб вони вже всі одразу зростали, бо потім вже вони дозріють і потрібно буде йти, а вже 50%, а тут тільки один. А на то 50% вона зросла з тієї 80%. З тієї серії, коли ми сюди доправили першого бетеня. Ну то що, у тебе вже почалося. Вже 5% стресу. Ото, і ще одного писклю. Ось цього теж сюди. Так само негайно. Те-те-те-те-те-те. І істоталовку, ну гаразд, вже не встиг. Ну її потрібно ось сюди. І теж на алярмі. Ну і насінечко одразу ж. Молодець. Ні, не молодець. Дихати. Ну ми, звичайно ж, можемо тут і 6 висадити. Ну не зараз. Наступного разу, коли сюди прийдемо, тим, хто зможе викопати. Отже ж, як же ж я забув про це. Ось і добре. Пискля, а що в тебе вже щоки надуті? Нібито ж тут нема, що тобі було висаджувати. Ну гаразд. Вулик зростає. Поки що 5 квіточок у нас хижих. Якщо що, зможемо посунути цей гідрозатвор сюди. А тут забудувати, ну, з льоду зробити блока. Знову зробив калюжу. Та чому ж? А де жовтий рівень триву? А, чому у нас на вулику алярма? 9-й. Пискля, висаджуй. Ну, хоча, то він і без нас вже зробить. Відправляємо Ото. Не відправляємо. Ще 20% заряджатися телепортом. Ну гаразд, тоді копаємо сюди, а далі сюди. Та взагалі, мабуть, аж сюди. А потім, хоча ні, це не буде заважати. А потім сходинки ось сюди. І ось це одразу зри... А, це не то. А де ж те, що... А, ось воно. Ну гаразд, тоді зриваємо все. І де наш хлопчик? Ага, побіг, побіг, побіг. Копати? Копати. Булькає, булькає. Брудний кисень. Хоча тут тиск неймовірний. Ну, не такий вже неймовірний, але не мало б булькати з таким-то тиском. І далі зриваємо ось тут. Та, а потім і ось тут. І щоб ти це зробив одразу. А він вже потягнув забруднений ґрунт прибирати. Так, ґрунт ми прибираємо ось сюди. Два ящики вже майже. Я задля ящиків і поглибше в цей басейн, але не врахував, що якщо монгольди зрити, то тут буде лихо. Ну, вже набрали води, вже не має бути лиха. Вже вуглекислий, ось тут залишився вуглекислий з алієнами. Ну гаразд, то потім будемо вирішувати, що з цим робити. Та досі землю тягати, я тобі там на 9-му сказав викопати. І прийшов вже ж дихати брудним повітрям. Добре хоч без клопів, а як же ж без клопів? З клопами. З клопами. Сюди достає маніпулятор, тож сюди встановимо освіжувач. Це теж на 9-му. Он навіть маніпулятор тобі все зробив. Та ну і до кінця. А до кінця ж як? Голодує. Хто голодує? Ну от що голодує, звичайно. Давай, куди пішов? А, спати. Давай там трішечки тобі залишилось. Ну гаразд, поки він спить. Що у нас? А тут ще копають. Ще копають. І нам, ну, потрібно до самого верху йти, що? Що чекати? І тоді... А ну, покажіть мені. Це ми з боку, так? Ну, відносно з боку. Ну, все одно цей бік будемо будувати. Космопорта, тож нам потрібно тут зрити, зрівняти. Все це потрібно прибрати. Гаразд, що у нас з городами. Тут все добре. Висаджуємо далі. А тут? І тут все добре. Висаджуємо далі. Хоча вже нема бобів, так? Ну так. Ну на майбутнє, як дозріють, то він висадить. Якщо не помре від холоду. Ну а якщо помре, то нового доставимо. А що слимачки, до речі, наші? Скільки слимачків не встигло повіситись. А нумо, що ми тут маємо? Та всі майже. Ну не всі, але багато. Більша частина по 40. Навіть 401 ще є. І їх тут 42 тварини. Ух, інтенсивне животноводство. Так, а чому? Стривай, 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 стривай. Скасувати це не потрібно підтирати. Добре, що вони не можуть цього зробити. Я тут призначив підтерти. Молодець. Міг зруйнувати все. Що у нас тут? Це ще вакуум? А чому? Тому що ручками я не дозволив вам цього робити. Повертаємо 7-й пріоритет тоді. Що тут, писькля, чому не висаджує? Писькля, ти ж тут є? Ось ти.
У тебе є хробофрутове насіння, ти можеш сюди зайти, і туди можеш тут висаджувати. То чому ні? Ну гаразд, це не принципово, але дивно. Тут не може висадити, хоча може, а тут висадили 4. А, до речі, хто-то обіцявся ще й тут. Ну, хто-то, ось та, що під завалом у нас була дівчинка. Так, і ми ж ще піжами робили, так? Так, піжаму навіть не всі одягли. Ну, давай лінці одягай, і давайте далі піжаму. Оце морока, звичайно ж, з піжамами. Ну, я ж кажу, ця морока ще одноразова, а ось... То, що вони не можуть переодягатися у піжаму перед сном по якійсь дивній примхі виробників. Я не знаю, чому так зробили, нащо. Ну і це нелогічно, непрактично, ну з ніякого боку це не має сенсу. Стривайно, що у нас тут? Та тільки це одне яєчко і залишилось поки що. Дивно, бо вони мають тут розмножуватись. Лавандер тут не так, щоб дуже потужно квітне, але ж квітне. Ось, коли вони підлітають поїсти, мають бафатись. Хоча, коли вони підлітають, вони знищують все, що тут є. Анумо. Та ні, лавандери. Ось цей ні, і цей ні. Один тільки з лавандерами. А, піснява у них вже. Швидкість розмноження мінус 100, тобто їх 4 тут не може, а 12 на 4 – 48, а тут 56. Так, на одну клітинку більше, ніж ця. І тут 4 тварини і ніякого так, 4 тварини, ніякого перенаселення. А тут 4 тварини, ну, рахуючи яєчко. Чи тут не 4 тварини? Тут 5 тварин. А де ж п'ята тварина? А де п'ятий? Тут тільки насіння, тут теж нічого нема. Одне яєчко. А хто п'ятий? Хто п'ятий? Show yourself! Привіт якийсь. Батька Гамлета чи що? Тут троє ж їх. І в одне яєчко, 4. Гаразд, що там наш той хлопчик? Зрив нарешті, молодець. Це по тому мангольду скільки набрав. А куди? А чому ти сюди мангольд сховав чи що? Ні, та а, то він руду прибирав. Тепер можна зривати і все це. Воно вже не впаде. Ну ось так. А, ну взагалі то йому цього не потрібно робити. Йому, ну так, ще 4%. Гаразд, копай, хлопчик. Копай. І так, тут у нас вже все зростає. Куди пішов? Зарад відходами, так? Бо бджілки ж постійно їх виробляють. Ну так. Ще сірку ми могли звідси прибрати на той астероїд. Ну то вже гаразд. Нехай краще копає. А, ще потрібно побудувати, якщо зможеш. Логіку, бо будеш качати до останніх мікрограмів. А нам цього не потрібно. Датчика тиску. Ну хоча б сюди. Та хоча б сюди. Бо тут буде постійно стрибати тиск. І сюди. А він вже голодує. Давайте його погодуємо, бо він... Скільки ти? Хоча ще 480. 56 кілокалорій. Так, вони зникають. Добриво десь надибав. Так, це не чіпаємо, це не наразі. Зроби автоматику та підеш звідси. І більш сюди поки що ніхто приходити не буде. То куди пішов? А, за кобальтом. Молодець. Молодець. Ні. Якщо вище за кілограм, то відкачуємо. І що у нас телепорт? Не призначено. Ото повертається. Але робить калюжу по дорозі. Отже ж... Ну що ж за йолопи, гаразд. Телепортуємось. Скільки у тебе калорій? Так, половина ще залишилась. Має встигнути. Що дроїди? Стривайно. Дроїд вже повний. Можемо вмикати. На 9-му нехай пріоритеті. А поки що покажіть мені цього дроїда. 51. Ну, ще може працювати насправді. Так, дівчинка біжить. О, зустрілися. А що вони там роблять? Знизу. Невідомо. Так, тут вже навіть кисень звідкись взявся. Незрозуміло. Звідки і як? Де наш Френкі? Він ще не... 135 калорій. Та не зупиняйся. Ти міг ще бігти і бігти сюди до скафандрів. До речі, нам же ж одразу і підтерти потрібно буде тут. Бо цей також. А, ні? А він скинув скафандра взагалі. То у першого у Ліама скафандр ще й не зламався. А цікаво, якщо поцуплять ремонтувати, вони зільють з нього чи ні? Так, а що? Нам не вистачає електрики? Нам не вистачає електрики, бо ми ж тут виробляємо слиз. 4 тільки виробили. Нам все одно не вистачає електрики. Ну, потрібно буде будувати завода. На вулкані, мабуть, ні. На цьому вулкані. Де він тут? Ось він. Тут зробимо випарювання води брудної. Ну і будемо отримувати все одно ж якусь енергію. Тут нічого охолоджувати не буде потрібно, воно все буде працювати не витрачаючи енергії. Тому, ну то я подумаю, як спланую, як воно буде виглядати. Що у нас квіточки висаджено?
Йдемо далі. Сюди. Ну, а тут у нас ще ж нема що висаджувати. Ага, стривайно. Так і ось тут же можна вже руйнувати. А тут все одно заборонити поки що. Ото добре, що я помітив. На першому пріоритеті. Тут все одно вони не можуть висаджувати. А тут ще три квіточки виростуть. Ну, квіточки. Боба. Так, і що? Ну, давайте тут гаразд. Три тоді зробимо. Поточна кількість 5. Як 5? Яким чином 5? Гриби ви підбираєте? Ну, нібито підбирають. Але не дуже. Тут у нас нічого. У конвеєрі нічого. Ну, і не може ж нічого бути. Бо навіть якщо тут вимкну... А, ось, стривайно. А, ось. Ну, так це одно ж воно не рахується. Хоча... А чому? Бо вхід-вихід. Тоді тут розібрати, а тут моста. Такс, і продовжуємо з піжамками. Камілія одягає, а тут... Ще піжаму виробляємо. Бо сплять ось, дарма сплять, нічого не виробляють. А могли б працювати і вночі. Тут навіть ось бабця повісила свій рожевий камбес, а Лінсі роздяглася у їдальні. Так, знов наша прийшла дівчинка вибаглива до одяжки. Ну то, нам ще потрібно. Але чому не одягає? Нарешті. Так, тоді цю одягає. На ось бангі. О, стінки почав обирати. Нервово блює. А хто у нас ще? А чому що з Ліамом? А з Ліамом тут не гаразди. Та ми ж нібито все зрили вже з цього зареголіту, ні? Як, а чим він тут дихає? Тут же ж нема чим дихати. Чим він дихає? Він мав задихатися скоріше, ніж... що ж таке? Ніж трясанути аж до блювання. Да, мабуть, він все видихав, що тут було. Потрібно тобі копати, хлопчик. Чи хоча б комусь потрібно це копати? Ну, негайно. Та він ще тут опроміниться, бо тут же ж є радіація. Невеличка, але є. 28 радів. Ну, ні, зовсім невеличка. Скільки в нього? 0,3? Ні, не опроміниться. Але ж, все одно, так, іди. Ну, він же наблював повний скафандр. А щось він не поспішає. А дроїд прийшов працювати. Краще б дроїди і працювали. Та йди вже, поки ще не завалило. Так, хлопчик. Ліам, йди, по-перше. Він же не обіцявся, так? То ми можемо злити насправді ось сюди. Ну так, йди сюди, наказати йти сюди. Якщо він тут зніме скафандра, навіть, ну гаразд, нехай поки що сюди прийде. А взагалі-то ось аж сюди. Оп, стривайно, знімай костюма. Такс, він нібито забруднений, але нібито і ні. Ох, як забулькало, забулькало все. Та, годі тобі. Ну, гаразд, нехай блює. Тут добре, що він блює. О, риба аж сюди за... Ні-ні-ні. Ні-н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 і. Риба. А вона ще й голодує до смерті. Застрибнула риба. Ну, у мене таке в дитинстві було. Із акваріума вистрибувала риба. Скільки тобі риба? 13 з 25, то вона знесеться. Хоча 0 за цикл у неї. Так, рибу потрібно повернути ось сюди. А взагалі-то їм нема що їсти, так? О, а що, що, хто тут апнувся? Ліам апнувся. На спритність апнувся. Молодець. А, і ось тут ми затопили освіжувач. Ну, то нічого страшного. Бо тут нема більш що чистити. Але ж, я ж тобі казав з цього боку блювати. Ні, треба ж було скафандра доставити. Тож, ми вийшли, ось, ми вийшли на поверхню. Треба буде побудувати ракету. У нас є вже ракета, ну, тобто, платформа. А ще у нас є щит. І ми можемо прибрати, насправді, радіацію, щоб сповільнити розмноження алієнів. Ну, а взагалі-то припинити розмноження алієнів. Не буде радіації, не буде і зарази. Подаруночки дивимось. Пісочок. Нам почали надавати йодлерів, але ж таких собі. Прибирання скафандри. Сприйнятливий до оздоблення. Ну, селюк якийсь. Гаразд, беремо пісочок. Хоча у нас нібито пісочку майже 500 тонн, 450. Але зайвим не буде. То що ми виробляємо? Виробляємо. Нарешті почало вироблятися. Що по температурі? Ну, так, 40 градусів. Ну, воно ще прогріється. Але не дуже, не дуже. Тут потрібно очищення буде зробити. Ну, то світляками можемо одразу призначити, щоб я потім не забув. Німфу сюди. Нехай на п'ятому, як буде час. Ми сюди нібито не ходимо, а вже й ходимо то в скафандрах. Тож, має все бути добре. Ось що не добре, що у нас тут може, хоча ні, 40, 30, 47, 74. Що ж таке? Якось воно неоднорідно прогрівається. Ну, тут у нас було ще трішечки нафти налито. Ну, і ця порода ж як буфер була. І тут у нас буфер був 8 градусів, вже 21. Тобто він працює, цей буфер. Але чекати нам ще... А, вже не чекати. Ну, то й добре. Тоді, що ще нам залишилось? Ще один розкішний. А розкішних нам потрібно буде годувати цим гострим хлібушком. Чи
Я не пам'ятаю. О, який щитинкоцвіт з очами виявився. Тож, висаджуємо далі. Так, висаджуємо далі. Сюди у нас буде багато щитинкоцвіту. Чи хромкою ягідкою потрібно, чи фаршированою ягідкою. Ну, то неважливо зараз, чим їх годувати. Нехай поки що народяться. А нам потрібна піжамка. А цю одягає... Ну, ось нехай Лейра на 9-му. То що, спить хтось вже, як має спати? Ні, щось, ніхто взагалі не спить. Дивно. Ось зараз підуть спати. Ось і навіть Лінсі у піжамці. Так, пішла спати. І ось, так, вона виробляє сонники, але спить. Так, спить. За 200, десь 50 секунд вона виготовляє один сонник. А спить же ж вона не весь цикл. Нам потрібно когось найняти, щоб він спав цілодобово. То він буде виробляти майже по два, ну, більш ніж по два сонника на день. Усього один постійно сплячий дублікант. Ну так, по два. Йому ж потрібно ще до сортира сходити та там поїсти і все таке інше. Ну а бігають вони все одно доволі жваво, бо вони ж набафані у мене всім, чим тільки можна. І чим не можна, щоб моди додали, теж набафані. А ще і запустимо сонника, то почнуть бафатись іще й їм. Водню у нас... Скільки? Де водень? Ось водень. Водні у нас по 2 тонни на 4 клітини, але вони з хангермсами. З хангермсами. То ми можемо і тут вирощувати. А скільки їх тут? Ну, їх тут зовсім трішечки. А хангермси... Хангермси зростають від мінус до 30 до 125 у забрудненому кисні. Ну, насправді, там у нас постійно йдуть хангермси, так? Газова труба, я не можу подивитися, а ну ось так можу. Нульовий рівень бактерій, дива. А якщо ж нульовий рівень бактерій у трубі, то звідки ж хангермси у сховищі? Як це так? Як воно працює? Слимачків все ще повно, але все менше і менше у нас потужних світлячків, чи цих слимачків. А, і на тому ж астероїді у нас теж слимачки працюють. О, і тут їм також нема куди дітися. І тут вони не набагато кращі, але тут же ж споживання взагалі мізерне. Ось вони заряджають тільки 3 батареї у нас, і то не можуть зарядити. На жаль. Бо постійно ж витрачається, насос працює без зупинки, бо у нас тут 17 кілограмів, 15-17 кілограмів, 18 навіть. У такому величезному доволі приміщенні. А у вуликах у нас, мабуть, вже є збагачений уран, майже 1,5 тонни. Ну, у цьому, звичайно, ще нічого нема. Бо ще й бджілок нема, тільки бети малі з'явилися. Бджоліуси не одразу з'являються. Гаразд, що у нас? Ну, тут... Тут нам нічого більше не потрібно, поки не дозріють ці штукенці, тоді прийдемо їх перезаряджати і доробимо, що тут робили. Ось сюди піти, щось створити, бо тут у нас же ще, ну, вже нібито менш стало. Хоча 8 кілограмів, все одно 8, 5, тут грами, 4 грами, 1,5 грами і брудний кисень теж якимось чином. Але ж тут аліени. Їх можна позбутися тільки киснем або хлором, але ж... Хлор сюди не хотілося б надавати. Ну, подивимось. Тут висаджено. Молодці. Скасувати далі. І ще одного зможуть висадити. Мені чомусь здавалось, що більше. Ну, гаразд. То не суттєво. Хоча, що? Чому? Ми зможемо і далі поширити. Давайте, ой, зруйнуємо ось це. О, пішов одразу. Молодець. І одразу скасовуємо тут. І ще 3 клітинки можемо викопати. Можемо і далі, але, ох, навіть обійнялися. І одразу на 9-му пріоритеті зрити і ось. Та ну, стривай. Сюди ж ми поки що не поспішаємо висаджувати. А далі одразу теж негайно тут зачинити. Щоб не пішов кискля тут висаджувати. Піжамки одягає Ашкан та робимо нові. Сьогодні у нас піжамна вечірка. Наприкінці серії всі повинні бути у піжамках. Хоча, а ні, двоє виготовляють, молодці. Потрібно їм буде зробити гарні спальні, ну вже індивідуальні кімнати. Тут ось тут можна і побудувати. Я так і планував взагалі-то. Але тоді у мене ще не було тут планів на скафандри. Ну, скафандри ми можемо вище підняти, ось тут зробити вихід сюди. Чому б ні? А до рибок можна ж ходити взагалі без скафандрів. Поза серією я побудую ще космодрома. І, до речі, поки що зривайте далі. Та ось так. Ось тут буде десь космодром. А ще нам потрібно вивчати. Насправді то потрібно вивчати деякі споруди. Так, тут висаджено. Тут забороняємо
А тут дозволяємо. Сюди хоч світить, сонечко? Світить. Ось і добре. Нам потрібно що вивчити? Телескоп у нас вже є? Ну такий. Ось такий. Так, є. Бурчик можна побудувати. А нам потрібно вивчити фабрику бластшотів. Ось це вона. Це кузня для неї. А ось і бластер. Так, а для цього нам потрібно космічне дослідження. Ну, у нас нібито є ще космічне дослідження. 30, мабуть, не буде. А так ми майже все, все що хотіли, це ще таке. А, алмази робити. Гармата міжзоряна нам не потрібна. Ну, поки що, принаймні. Нафтові двигуни нам би знадобилися. Та станція керування польотами. Але ж це теж потрібно вивчати. Ні, краще нам все ж таки почати з бластшотів. Давайте призначимо їх вивчати. Все одно ми воду використовуємо зайву. Де вони? Загубив. Ось вони. Бо нам і керосинку десь використовувати потрібно, а вона ж, здається, на керосині і працює. То давайте вивчати. І взагалі вона все одно потрібна на радболтовий двигун. А він самий економічний. Якщо кудись літати, то на ньому. А досліджувати ми можемо і на газовій ракеті, насправді. Ну, якщо що, можемо і цукрову побудувати. Хоча цукру у нас небагато. О, у нас перші розкішні світляки. Так, нам далі потрібно перченого хлібця зробити. І годувати їх вже хлібом. Ну, нехай підростуть, бо маляш майже не їсть. Вб'ємо сонячних, хоча двох має вистачити на перше розмноження. А в них все одно розмноження нема зараз. Так, а ну, репродукція 44, у тебе 31, у тебе зараз знесеться. Ось зараз знесеться і вб'ємо їх. То що, репродукція 100%, ти народжувати думаєш чи ні? Гаразд, вбиваємо цих хлопців, скасовуємо гриби, а призначаємо готувати гострий хлібушок. Ну давай десь 10 поки що, хоча, гаразд, давай 20. І повертаємо грибний киш. Хоча нам би і сонячні ми зробили чи не зробили? Ін'єкція сироватки одна, а мало ж бути 3. Ну так. А нема сонячного світляка. То як взагалі-то ми не повбивали зараз сонячних світляків наших? Ну, двох би вбили, то нічого страшного. Добре, що вони розкішних народили. Ну, щось повільно вони працюють. Тут ми можемо призначити, вірус мутує взад, а тут... А, і тут те саме. А тут зменшується здатність віруса мутувати, так? Ну то давайте одне таке дослідження і одне таке дослідження. 40 кілограмів руди, 1202 цикли воно буде проводитися. Ну а пляшечок у нас повно. А, у нас не повно пляшечок. У нас нема пляшечок. Хоча тут у нас вже 37 тисяч. Тож виробляємо і ці пляшечки, під'єднуємо сюди. А скільки тут у нас? 6. Ну, гаразд, поки що вистачить, щоб не перевантажувати нашу мережу, бо у нас і так трішечки не вистачає. Ну, теж не дуже швидко воно збільшується. 30 тисяч чи 40. Не набагато більше, ніж 19. Керосину стає більше, набагато більше. Він все ж такий холодний, хоча ми вимкнули охолодження. Ну, його вистачає. Ось ця система самоохолоджувальна. Тої енергії, що вона виробляє, їй вистачає, щоб ось на максимум охолодити керосин. Ну, на максимум, якщо використовуємо брудну воду. Якщо ви використовуєте керосин, то, можливо, і не вистачить. Хоча зможе охолодити набагато більше. І цей керосин кудись потрібно прибирати. Ось для цього ми бластшоти вчимо. Так, у нас виробляється і етанол, вже 127 кілограмів. Тут у нас 37, поки що перегріву нема. Мабуть, прибрали. Та ні, не прибрали, ще не всі дерева прибрали. Ну, стривайно. А що у нас по наповненню? Ну, наповнено. Наповнено. І навіть бруд наповнено. Хоча я ж хотів годувати крабушків. Тож, з заліза будуємо цю... Сюди не можна. Ось. А, сюди не зможемо. Сюди не можна, а сюди не зможемо. Не хочеться, щоб воно ж булькало десь у кімнатах. А, ну гаразд, можемо. Можемо і так провести. Ось так тільки зробимо. Ну, а тут же можемо і так зробити, щоб зайвий раз не булькало. І кудись сюди. Сюди не можна, тут багато логіки. Сюди. Призначити, скидати. А, ну і моста. І, не добудував. Вибачайте, ось так. Бо якщо тут буде йти постійно, то посунуть крапельку, цього нам не потрібно. Тож, дослідження йдуть, у нас дубліканти бафнуті на плюс 5 до всього, це непогано. Але це не все, що ми можемо вичавити із нашої бази. Що там у нас з пижамками? Дві навіть, а чому ж ніхто не одягнув? Але потрібні ще пижамки. То чому ніхто не одягає? Стінки.
анумо. Стінки одягнув одразу, а ну тут же ж я нібито призначав. Ось Ашкан призначений на цю піжаму, а на 9-му пріоритеті. І Пискля виходить на фінішну пряму, остання рослинка залишилась, і все буде добре. І ще у нас 11 і 3, 14, ну 13 насіння залишається. Хоча я ж прибрав і звідси насіння, тут же у нас було, зростала щетинка ягідка. Що друїд? 151, а другий? А другого не бачу. Невже знов помер? А що цей? А цей тільки почав заряджатися. Ну насправді можемо увімкнути, щоб коли час настане, тут ще 700, 750 тільки набралося, ну так. Щоб 1,5 мільйона було, потрібно зачекати. Так, не вистачає нам енергії, ось один насос не працює. Ну, майже не працює. А то й два. Тому, стривайно. Ну, тому що у нас ось ми додали скільки. Вони по 120, здається. Так, по 120. 5 штук. А ми ще й ось тут виготовляємо. Так, тоді. Тут у нас навантаження 10 ватт, ну 130 гаразд, вмовили, 370, о, навіть до пів кіловата доходить. Ну, але це коли не працює ані літейка, ані скловарка. Сюди теж багато чого під'єднати не можна. Ну гаразд, давайте спробуємо. Якщо буде перевантаження, то нехай. Ось тут візьмемо ось так. І це взагалі негайно, негайно, негайно. Працюють, працюють хлопці. У умовах жорсткого опромінення. Ну дуже потужно воно опромінює. Ці моди на хвороби, вони такі. Ну перший мод, який просто додає, повертає такі хвороби, як були спочатку задумані розрабами, то ну звичайний мод. А ось цей з додатковими інфекціями, це ну хардкор. Хардкор. А перший мод потрібно всім встановити, бо ну набагато цікавіше грати, коли хоча б ну якісь пригоди можуть статися, бо там декілька циклів прожила колонія і вже з неї нічого не може трапитися взагалі. Ну нічого. Ну якщо ви не перший раз, ну гаразд, не перших там 5 разів граєте, то поки дроїди поряд. 26! 26! Дроїд, ти йдеш негайно заряджатися і не повертаєшся. Добре, що побачив. А цей, відповідно, 146, цей ще працює та працює. Так, і хто у нас не спить? Ну ось хоча б Ліам. Ліам сюди може ходити і ходиш вимикати дроїда. Та і взагалі-то ні, не можеш виходити. Де Ліам? Ліам. Ось, йдеш сюди. Тут Писклі друг з дружкою обіймаються, а втік. Вимкнув, можеш йти і не повертатися. Та пішов геть. А що ти там почепив? А, зомбі-спори почепив. То він зараз весь у зомбі-спорах. Ну то нічого страшного, помиється. А що, ще потрібні були зомбі-спори? Ну гаразд. Так, ми навіть зробили одне дослідження, але суперсеруми ще не зробили. Ну і що? Нам потрібна все ж таки тут електростанція якась. Мабуть ось тут. Мабуть ось тут. Ось така електро... та велика електростанція. Ну, відносно велика. А хоча це реголіт. А, ну тут ще не космос, то нічого страшного. Ми можемо на перший час, мабуть, увімкнемо. А скільки жере ця споруда? То щоб її прогодувати, нам не вистачить в одне генератора. Було б зручно його використовувати, але ж доведеться тягнути. Ну, то все одно кудись витрачати потрібно, хоча зараз ми витратимо його на те, щоб наповнити трубу доверху. І на цьому, мабуть, і скінчиться наші запаси керосину, але ми підсилили ж, а коли вже підсилили, то перебудуємо і ось тут, ось так. Бо зробимо все ж таки охолодження ось цієї води, бо сюди ж золото чи цю скло потрібно зливати. А це, відповідно, та нащо розбирати, ми можемо його використати. Перебудую я труби тут. Ну, а взагалі-то труби потрібні до гори. А, ну він холодний же буде йти, тож ось тут він буде йти. Сюди? Ні. Сюди? Сюди? Тут холодний керосин охолодить нам все. Ні, все ж таки краще це не чіпати. Ну, тобто, не чіпати, а побудуємо ізольовану трубу. Чому б ні? Це не влучив. Ось так. Оп, перестрибнув. Гаразд. Ось так. Щоб не охолоджувати тут горішки. А ось далі можемо вже використовувати звичайні труби. Ну, так ось. Сюди і доверху. Сюди, сюди. Хоча
ні, сюди, сюди, це не чіпаємо, сюди не дотягнуться, і до верху, до самого верху. А далі подивимось, куди ще ж потрібно буде прибирати воду, ну то потім. Поки що ось вам програма мінімум будувати труби, а далі чекаємо, поки дозріють 20% тільки, скільки ж ти зростаєш? 84 цикли він зростає, потрібно було його одразу висаджувати з перших циклів. Ферма щитинкоцвіту у нас готова. Це можемо руйнувати, а це можемо скасувати. І у нас чудова ферма зі штучним освітленням, але нам не шкода. Бо 5 ватт нам погоди не зроблять, хоча ось не вистачає трішечки електрики все ж таки. З під'єднанням цих геопідсилювачів нам вже не вистачає електрики. Але у нас повно 898 збільшується на очах. Але ж він засне за 25 циклів. І той час, поки він буде спати, ми це золото будемо використовувати. Система не зупиниться. Тут нафта буде йти постійно. А що ти тут магматичну породу десь поцупив? А, і чекав, поки відчиниться двері, бо застрибнув сюди. От лишенько. Треба їм сюди заборонити ходити. Чи не було де взяти? І потягнув вже ж гарячущу... Гарячущу 377 градусів, гаразд. Бовдор. Ні, ну зараз тут насправді то й добре. Бо ми тут охолоджуємось. 35,5 на 36,5. Головне, що зроблено, так це під'єднали цю систему. І ось вже бджілки працюють. І вже, мабуть, є хоча б трішечки. Так, збагаченого урану майже 2 кілограми. Але уран ураном, проте у нас ще і 15 кілограмів водню виробляється. Це головне. Ну а далі чекаємо, поки з'їдять оксифени, хоча вони щось не їдять. А, ну їдять. Вуглекислий тут, клопи нібито... ні, клопи не помирають. Клопи не помирають. І що, навіть тут клопи вже? Навіть тут же клопи, вони все знищили, клопи. Тепер тут будь-де клопи у нас. О, да що ж це таке? Що ж це таке? Ну... Оце я, Бовдор. Потрібно було тут одразу встановити ультрафіолетову лампу. А то й дві. О, чомусь я звик, що воно все у кисні має гинути, а вони ж не гинуть у кисні. Вони ж у кисні виживають. Так, хіба це життя? Але ж не вмирають. А ще я хотів сюди, я зараз тільки згадав, приятельку висадити. Саме сюди ж я хотів висадити приятельку. Ах, як же я забув про це. І що зараз робити? Ну, мабуть, приятелька впорається з ними. Вони ж все ж таки, ну, хоча б не розмножуються, принаймні. Анумо. 13 помирає на цикл тільки, ну, від перенаселення. 1000 на кілограм може бути. Ну, то ж ось вони до 4160 бактерій помруть. А далі... Ну, а далі подивимось. Що ж, наступного разу знов будемо відправлятися сюди. Ну, бо насправді потрібно під'єднати, мабуть, ще одного. Хоча нам цього водню вистачить з головою. Нам нема куди встановити генератора. Якось я не врахував, що тут не вистачить місця. А хоча чому не вистачить місця? Що я таке кажу? Ось це руйнуємо негайно. Та взагалі на алярмі. І це насправді також. Ми тут зараз перебудуємо ось так. А ось тут же ми встановимо собі генератора. Він нам буде і... не то обрав. Він нам буде гріти не сильно, але буде... Чому ні? Ага, ось. Горішки. Бо тут прохолодно для горішків, насправді. 37. Ну, не прохолодно, але поступово охолоджується. Тут у нас що температура? 29-31. Тут теж прохолодно. Тоді! А що, ми ніяк не розійдемося. Температуру доведеться передавати. Гаразд, тоді від'єднуємо це, під'єднуємо сюди. Не будемо тут охолоджуватися. І таким чином ми зможемо встановити ось тут перетинку. Та з міді, ну гаразд, заліза. Хоча вже неважливо, ось це заліза. Під'єднуємо сюди. Так, так, сюди. І логіку сюди. А, і труби ось таким чином. А потім, якщо що, ось ще раз, два, три, чотири, то ми можемо ось це знести. Ну, табличку ми можемо встановити будь-де, а ящик нам взагалі не пам'ятаю навіть, на що ми його будували. Ну, мабуть, був якийсь сенс у цьому. І тут ще один генератор стане, ну, нібито вистачає. Так, що у нас по цим? Ми ж виготовляємо, так? Виготовляємо. Ну, небагато, небагато ще вирусів. А ну, так, краще подивитися. Три! Усього три їх. Насправді то дуже небагато. Слизу і то 6 зробив. А ось тих, звичайно ж. Та і тих, що дроїд. 68, 69. Нехай заряджається. Чому не вбили останній? А, останній же ж у нас був
вагітний. А, і вже 44 репродукція. Хоча швидкість розмноження мінус 100. Яким чином зараз? Ну, 4 світляка. По 12 клітин на кожного. 48, тут 56. Ну, гаразд. Давайте зриємо щось так, якщо вам це допоможе. Ну, хоча мало б вистачати. А взагалі-то нам потрібно було б, ну так, щоб по-справжньому вирощувати світляків, то нам потрібно тут також зробити декілька цих вольєрів. Тут вирощувати сонячних, тут вирощувати розкішних, потім коралових, ну і так далі. Бо нам і сонячні потрібні, ну яєчки сонячних, ну хоча не так, щоб потрібні. Зомбі-спорами ми, сподіваюсь, ніколи не захворіємо. А ось для алінів, ну так, потрібні тільки сутінкові, чи як там вони, глибинні. І зараз, нарешті, зараз у нього тисняви нема. Так, і сюди ми ж призначили хлібці випікати. А, так, ми декілька їх зробили, і сюди призначаємо гострий хлібушок. Так, гаразд, а цього вбити, хоча йому, ох. Він дуже швидко розмножується, і розкішного він майже, напевно, знесе. Дослідження завершено. В наступній серії будемо поверхню розробляти. Ну, мабуть, я ще й за кадром там попрацюю. Ну, принаймні, електростанцію зроблю. Що можна було вже йти до космоса одразу. Тут я навіть не знаю, хіба що подаруночки. Пискля, жолуді, та в нас все це вже є. Ну, нехай жолудь, щоб було. А, треба було пискль взяти, ми ж яєчню з них робимо. Ну, якось рука не підіймається пускати писклю на їжу. Це ж наш улюбленець. А що ще робити? Ну, завода, ну то проєктування серйозне потрібно. Підходити до цього питання з нахрапу не можна. Водню повно, вже майже 2400 на клітинку, майже 1913 бактерій Хайгермса цього. І де він взявся? Як він взявся? Коли ж нема, не йде його. Нульовий рівень бактерій, ось. Йде водень, постійно. Ну, зараз нічого, гаразд. І знов водень, і нічого. Звідки там бактерії? Ось це незрозуміло. На той астероїд потрібно ще приятельку доправити, щоб я не забув, бо якось боротися з цими склопами. Ну, а ще... Ну, а ще не знаю, що. Заводу, мабуть, в наступній серії ще не будемо будувати. Бо, кажу ж, це потрібно порозкинути мізками. А ось до космосу потрібно йти, бо насправді, щоб далі будуватися, нам потрібно вивчати. А щоб вивчати, нам потрібні космічні дослідження. Тож, будемо будувати стартовий майданчик, відправляти дівчинку вивчатися. Але це все іншим разом. На сьогодні, я вважаю, mission complete. Навіть включаючи розвідку, майже повністю. Ух, я ще забув, що в нас дрегулятор один вільний є. Треба було б використовувати. Ну гаразд, то вже теж наступного разу. Додягну піжамки на останніх. Там, мабуть, вже всі і одяглися. Майже всі. Один там, здається, залишився неодягнений в піжамки. І якийсь час, ну, то поки я буду за кадром працювати, то, мабуть, вони вже і сонника виготовлять. І буде вже працювати цей генератор чи... синтезатор сновидінь. Головне, на наступний раз нас чекає космос. А на сьогодні все. Всім добра. Пам'ятайте, що для нас, для всіх, наступна ціль – космос. Нам потрібно стати міжпланетним хоча б видом, а краще міжзоряним. І все буде Україна. Побачимось.